офігів від того відосу, прям вау. Тобі чуть не збив собі дрон, капець, тобі так повезло, я в шоці. Ну ця труба обригана, обсикана бомжами, ну якось вона виглядає, ну дуже стрьомно, чесно. Ну ми ж не знімаємо, постапокаліпсис. Вау, та ти що, прям Discovery Video Man. Оце я розумію кіношний кадр, отвічаю. Нафіга ти парашу знімаєш, я не розумію, навіщо? Чувак в мінус 20 собі загорає, типу на чилі, нормас. Це просто максимальний епік. Ааа, все, це капець. Ти розвалив дрон, друже, ну це тупо, реально. Та почнеться пожарка. Воу-воу-воу, друзі, всім привіт, з вами Смакодрон. Ну що, друзі, сподіваюся, що у вас все добре, дуже за всіма вами заскучився. Це вже 9-та прожарка. Буду дивитися на ваші роботи, робити критику по ним. І саме цікаве, що це буде нова прожарка, буде нова система оцінювання. І ви ще такого не бачили в жодній прожарці. Це буде дуже цікаво. Тому, друзі, сідайте позручніше і поїхали дивитися ваші роботи. Погнали! Ця прожарка матиме нову систему оцінювання. Через рівень пілота ти будеш знати, наскільки ти крутий дрончик серед всіх інших пілотів. Параметр камера покаже, наскільки ти майстерно налаштовуєш камеру дрону, чи часом ти не рукожоп. Параметр колір дозволить тобі зрозуміти, чи добре ти пофарбував своє відео і не пороз'їдав нам очі. Параметр утримання дозволить тобі зрозуміти, наскільки цікаво нам було дивитись твою роботу і як довго вона нас триматиме. І найголовніший параметр – це монтаж. З допомогою його ти зрозумієш, чи логічно ти скліпав свій відос. А для зручності ти отримуєш загальний бал за свою прожарну роботу. Всім учасникам бажаю удачі. Да почнемо! Зможете! І так, друзі, прожарку ми будемо починати з моїх спонсорів, які є спонсори мого каналу. Вони автоматично отримують білет на прожарку. І тому вони будуть завжди на початку прожарки. І так, першу роботу, яку ми будемо дивитися, це мого спонсора, пана Євгена. Ми зараз на каналі пана Євгена. Давай подивимось, у тебе всього 5 робіт. О, ти з Польщі? І так, My Little Switzerland. Що у нас по авторським правам по музиці? І так, трек взятий у нас звідки? З Epidemic Sound. Так, друзі, вся музика, яка буде використовувати з бібліотеки YouTube або з Epidemic Sound, ми будемо повністю дивитися цей ролик, а всі інші треки, щоб не порушувати авторські права YouTube, ми будемо дивитися перші 5 секунд, а далі я включаю свою музику, щоб YouTube мене не забанив. Тому поїхали. Тижнева подорож по Швейцарії. На жаль, формат не дозволяв всюди тягати з собою дрон, я тебе розумію. Бо це був більш похід, ніж приємна спокійна мандрівочка. Але я намагався знімати буквально кожну вільну хвилину і коли дозволяла погода. Як я тебе розумію? Знято на Калабаню. Ох, ну ти ім'я дав дрону, звісно. Нарешті я дав дрону ім'я, від якого сам кайфую. Ну я теж кайфував до такої назви. Музика з Epidemic Sound. Приємного перегляду. Ну що, давай подивимося, що ти там назнімав. І так, друзі, робота пана Євгена. Ух, це декор такий в тебе трошечки обідав. Ти бачиш, тебе сильно вода пересвічена. А так, такий м'ягенький, подобається. Вау, це та локація, де весь час всі фоткаються блогери біля цього заброшеного готеля. Це Швейцарія, я не знаю, що він Швейцарія. Вау, це класний кадр. Але трошечки в тебе щось темне.
Я думаю, що це вже лишній кадр. От ти показав його зверху, а тепер ти опускаєшся. І тому що треба було починати з цього моменту. Може бути, але щось тренувати. Вау, яка водичка гарна, така бірюзова. Мені подобається, дуже красиво. Але щось з цитокорчиком ти накосячив. Друже, ну дуже якийсь гроб тебе, дійсно, тебе якийсь гроб справа, дуже темний такий. Щось тебе з блеками трошечки косяк. Але водичка кайфова, але... Ну щось, я розумію, що ти знімав вже... Коли вже дуже яскраве сонце, але щось тебе... Отут нормально, як тільки вже закат, картинка така сочна і дуже гарна. О, і ти такий голову такий, я вирішив заснути. Вау, оце потужний кадр. Як молоко водичка. Оце мені більш подобається. Що це? А, це дамба. Опа, і знову тельчик. Воно тоді було десь з сонечком, а зараз без сонечку. Так він що, дійсно заброшений? Чи я бачу, він там хтось стільці поставив, машина стоїть? Вау. Але чого така дуже синя, синя корекція, друже? Тебе таке все дуже синє. І ти такий підняв камеру, такий чк, все. Я веб-камера знімаю як веб-камера. І знову ти піднімаєш ще раз. Я думаю, що два рази підряд піднімати камеру – це тупо. О, Active Track в дії. Мені здається, що в контексті твого відео... Якщо це був би тревел весь час, тоді треба було зв'язувати сюжет. Мені здається, це дуже лишній кадр. Друже, дуже темно. Я розумію, що сонце зайшло. Air2S, в принципі, може витягнути. Картинку було і дуже темно. Вау. Така симетрія, але трошечки тебе поїхав. Може бути, але темно, друже. Темновато. Тебе бачиш, тебе дерева як будто взяли і ти блекси просто потушив. Вау, це класна картинка. Ну трошечки хотілося більше, щоб ти середніх тонів витягнув і темних. І ось ми виходимо з... Хмар, оце дуже крутий кадр, друже. Вау, це як, знаєш, як мікросхеми. Вау, оце крутий кадр. Дуже сподобалося. Оце круто. І ушов в хмари. Друже, круте відео, але є в тебе серйозна біда, дивись. Завжди, коли починається відео, треба зробити так, що прямо ж глядач офігів від того відосу, прям... Вау! Завжди відео повинно починатися з епіку, закінчуватися епіком і розкидати відео епіків отак по принципу епік, звичайне, епік, звичайне, епік, звичайне. Якщо в тебе там всього 3 епіку на весь ролик, то початок епік, середина епік і кінець епік ролику. А ти вийшло так, тобі, що в центрі прям вау ефект, а в кінці щось таке ніяке і в початку якесь щось таке непонятне. Робити хвилями свій ролик, і мені здається, що це буде правильно, і це є правильно. Тому що можна спочатку зробити якесь гімно, а потім в кінці зробити епік. То людина, коли почне дивитися спочатку, побачиш якась фігня, він скаже, та ну нафіг, і виключить. Зрозумів? Тому я тобі рекомендую дійсно починати ось такого кадру. Тут прям ні до чого не можна придратися. Він просто вау. І тут просто вау. Кайф. Знаєш, що мене не вистачило? Що ти би більше зняв планів, де... Бачиш ці гори? Хотілося б, що трошечки біля гір, десь там якось так почіпляв кадри, тому що, ну, тебе весь час відкриваючі кадри. І мені здається, що цей кадр, де дамбу роблять, ну... І прикольно, і ні. Якщо ти хочеш прив'язати якусь дамбу, то покажи якусь там ще якісь там кадри, знаєш. Я розумію, що ти робив би без палу, бо тобі посраці би поландавали. Але, ну, щось не вистачає. Ще би трошечки набив би кадрів, ще би вище піднявся і показав ще більш план, а потім якось ближче. Ну, якщо це було можливо, або я зовсім би цей кадр не використовував. І дивись, тебе ця локація вже спочатку, і десь ти її запхав ще ось тут десь ти запхав її, да.
Я розумію, що тебе там було, сонця там не було, а я розумію, що це одна і та сама локація, і ну треба було якось тобі разом все це склеїти ці кадри, тому що ти зробив вінегрет, пошанкував кадри і розкидав по всьому відео. Ще нижче опустив бідрон і прямо ж поміж дерев пролетів на ці гори і підняв камеру не вниз, а вверх. На ці гори, і це був просто вау-ефект. Я думаю, що треба було цим скористатися. А в тебе тут, коли вже сонце таким в зеніті, в тебе дивись, в тебе якийсь гробний колір. З нього висосили весь сатурейшн, і він такий блідий, обриганий якийсь залишився. Тому ось по поводу води в тебе прямо ж кайф, прямо формував ти прямо ж дійсно якесь Середземне море. Але, ну дивись, ну травка трошечки щось ти накосячив. І чому ти не зняв більше кадрів цього якогось замку? Тебе вийшов крос-кадр. Дивись, тебе було діагонально, а потім раз, і ти паралельно зробив кадр. Коли переключаються так кадри, воно дуже сильно б'є по очам, і мені здається, це не гарно. Прикольно було б, якщо ти летів би прямо через цей міст над головами цих глядачів і вийшов би на воду, зверху би зайшов би ось так. Мені здається, це було б краще, ніж ти навпаки зробив так, що глядачі зверху, а ти під них ниряєш. Ну, мені здається, це не дуже. Цей кадр дуже класний, але біда в ньому в тому, що ти його дуже сильно заморозив, прям овер сильно заморозив, все дуже синє. В принципі, я думаю, що це сніг, він був білий, а ти психанув і зробив все синє. І ще прикольно було б, якщо б ти дуже низько опустив свій дрон і прилетів між цими прожилками, це було б дуже класно, фактурно. І бачиш, ти два рази піднімаєш камеру. Один раз підняв, опендаун зробив і знов взяв, підняв камеру. Два рази підряд так зробити не можна. Там, де йдеш і робиш актив трек, в цьому контексті відео він не катить, друже. Тут тебе дуже темне, друже. От як тільки зайшло сонце, все, прям поїхало. Кадри, в принципі, непогані, але ну таке воно все темне, що якби ти одягнув окуляри на дрон і почав знімати. Оцей кадр просто бомбічний, але знаєш, як було б ще крутіше? Якщо ти би опустив дрон на рівні води, летів на цей корабель і піднявся на цей трикутник, як піраміда, це було просто Голлівуд, я тобі відвічаю. Цей кадр, ну, якийсь не туди, ні сюди, ще й темний. Ну це прям... Друже, ну красавчик, дуже класно зняв, мені подобається. Камера! Ну, камон, друже, ну як так можна кидати камеру? Це дуже дивно. З кольором в тебе дуже серйозні проблеми. В тебе, в принципі, небо норм, в тебе водичка вийшла класно бірюзово, але в тебе дуже серйозна біда з темними кольорами. У тебе блекси дуже сильно провалені. Це дуже помітно і не є добре. Монтаж ставлю тобі 10. Трошечки дивно ти все це між собою поєднував. Загалом ця робота отримає в тебе 15, так що, друже, давай підтягу, і я думаю, що наступні твої роботи будуть дуже класні. І так, друзі, давайте подивимося ще другу роботу мого спонсора. My Little Poland, дрон Cinematic, DJI Air 2S. Музика у нас Epidemic Sound. Давай подивимося твою другу роботу. Вмикаємо на всю, тому що музика у нас Epidemic Sound. Поїхали! Film by Pan Evgen, My Little Pony. Отут дуже класно виглядає. Такий шрифт сучасний. Ой, друже, у тебе пиріжонка по хайлайтам. А чому ти далі не підняв? О, це прикольно. Трошечки зліва в тебе пиріжонка. О, жінкою чи дівчиною. Вау, це прикольно. Але чому ти далі ще не показав, як він далі їде? Але круто. Тут нормально пофарбував. Оу. Два кадри, коли було таке все яскраве і такий блідий, не дуже. Оце прикольний кадр, але щось дуже багато фіолетового. Вау! От тут ти поставив кадр, прям кайфовий, кайфовий. Щось от... Якщо би ти йшов з тієї сторони, з берега на нього, низько отак, було б краще. Друже, тут дуже тебе темно. Щось в тебе проблема, коли немає сонця, в тебе починається біда. Оце прикольний кадр. Мені подобається, але темно. Блекси підтяни, друже, трошечки. І буде прям синематик, прям ще той. Ого, тут тебе щось взагалі прям багато червоного. Кадр класний, але дуже багато червоного.
май годнес. Друже, в тебе тут щось saturation прям на жорстких хаях. Друже, дуже ти сильно перенаситив картинку. В тебе не справжнє зелене, тебе який, знаєш, який мастер. Є такий фломастер, який для дітей, який прям дуже яскравий, щоб помічати помилки, і ось в тебе так воно вийшло. Дуже багато saturation. І в тебе провали по Blacks. Ну я бачу, що ти знімав сонце, коли жарило. Ух ти. Отут небо в тебе взагалі кайфово. Стоп, тебе... Це одна локація чи дві різні? Щось по стопоректі тебе там таке бліде, тут раз такі яскраві почалися фарби. Але бачиш, тебе вниз дуже сильно провалена будівля. Побачиш, як тільки ти поставив її в центрі, вона заграла дуже гарно. Отут ти пофарбував прям гусечка. Дуже гарно. Оп, це у нас якийсь каньйон. Ну щось не цепляється. От як от з цього моменту краще, ніж там ти піднімав. Ну пагорб не дуже. Цей кадр не дуже дуже. Щось по композиції воно якось не... Але... не чіпляє, друже. Щось по композиції не так. Тут більш-менш. От, краще цей кадр. Прикольно, що ти би зняв великий план, як там дерево валялося. Блекси провалені, друже. Провалив ти блекси. Треба нижче було дрон опустити. Дуже темно. Темно, дуже-дуже. Поланд. Розумієш, насправді... прапор Польщі червоний, а в тебе якийсь вишневий вийшов, такий коричневий. Мені здається, що це трошечки з кольорами ти намудрив, але непогано. І закінчив ролик закатом. Непогано. Дивись, друже, ну дійсно велика біда. Початок, в принципі, непоганий. З'являються титри, ми не знаємо, що це рухається, але у тебе трошечки пересвіти в тебе тут по білому, я бачу. Якщо ти почав вже вести і піднімати камеру вверх, то треба вже таки було підняти, куди там він пливе, там, в перспективу, да? А так ти щось піднімав, такий, та ну нафіг. І вирішив піднімати просто якесь там море, наприклад, да? Де кораблі плавають. І потім ти ткнув себе. Але, ну, прикольно було, що ти почитав відео з цього, як чувак пропливав ще далі, протягнув цей кадр. Було б ще краще. Корабель прикольно, але... дуже круто було б, якщо ти його показав би в три чверті, тобто і зверху, і збоку, а так ти дуже багато акценту на якусь промзону, ну, не дуже гарно. Дивись, знизу такий срач, якась фігня, а от якщо ти вилітав ще навіть з моря через ці трикутники на маяк, та ти що, це було просто дійсно Голлівуд. Непогано, але, ну, бачиш, знизу такий срач, не дуже. Цей маяк краще би виглядав, якщо ти би спустив дрон нижче, камеру вище, і це було б на фоні цих трикутників просто дійсно Голлівуд. І дуже темно, і багато синього. Ну прям ти щось, тебе біда дійсно серйозна з кольористикою. Прийняти пару грибів, і в тебе почало так ковбасити, і в тебе все таки дійсно вийшло таке насичене, що прямо аж таке відчуття, як наркоман дивиться на світ. Тобто таке все дуже перенасичене, saturation, ти щось там... Ну, дійсно, перемудрив. Але це прикольний кадр там, дійсно, але трава, ну, якась не настояща. Як знаєш, які продають такі коврики в басейнах, такий колір такий несправжній. Прикольно було, що ти дуже низько би опустився, зняв його в плані, як він так потихеньку піднімається по рейкам. А так непогано, в принципі, ти розбив все по локаціям, море, канал, замок. Бачите, його вниз придавив якось його, і все, він... не працює. Якось, бачиш, композиція поїхала. Якщо ти його в центрі би показав, було б набагато краще. І треба щось блекси провалені. І бачиш, як тільки ти знімаєш по сонцю, яке трошечки, я бачу, зайшло, набагато все краще. І було б вообще нереально круто, якщо б ти йшов по деревам і вийшов би на передній фасад цього замку, через башню би прилетів на общак, і це було б просто дійсно максимум голлівудський кадр. Я тобі отвічаю. Тут, мені здається, ну... все якась фігня, чесно. Я розумію, ти хотів показати гори, але не щось не чіпляє, не чіпляє. Треба там шукати. Ось так, як тільки ти показав такий більш, де гра
таких гір, де там якісь острі кути, дерева знизу валяються поваленим. Так трошечки воно грає непогано, а так щось, ну, не дуже. Це крутий ракурс, круте сонце, але, ну, дуже темно, і треба було круче, якщо ти, наприклад, в даному випадку спустив дрон нижче, підняв камеру вище, і поміж цих двох башен ти прилетів і прямо на цей прапор Польщі, і все, і це був би фініш. А так ти щось трошечки нахуліганив, я тобі хочу. І так, Євген, по твоїй другій роботі я ставлю рівень 25%. Камера я тобі ставлю 20%, тому що ти, ну, чомусь ти кидаєш її весь час, дивно. Колір ставлю тобі 10, тому що, ну, тебе або пережонка, або в тебе дуже сильно темне. Друже, допрацюй це. Утримання глядача я ставлю тобі 30, тому що десь після початку другої половини вже стало якось так скучновато. Монтаж ставлю тобі 15, тому що, ну, як можна два рази підряд піднімати камеру? Ну, це неправильно. Так, друзі, наступну роботу, кому буде дивитися, це Дмитра Міхейчика. Твою роботу вже одну бачили, це Вовчанк, занедбаний аеродром. Ми бачили вже минулі прожарці. Дуже крута робота і цікаво, ти вже попрацював над помилками і зробив краще чи ні. Давай подивимось твоє відео. Крейдовий кар'єр Шебелинський. Індустріальні об'єкти. Чинний крейдяний кар'єр Шебелинський знаходиться недалеко від міста Балаклія, Харківської області. Ух ти йо, це ж те місто, де бомбила Русня його. Там ще залишилося цікаве від нього щось чи ні? Дуже серйозно пошкоджене місто Балаклія. Скільки його наші хлопці боронили, відбивали, це просто капець. Харківської області у місті впадання річки Мелова і у річку Сіверський Донець. Видовищне місце, охоронці з біноклями, вражаюча техніка. О, ти цікавий від охоронців? Ну да, хлопці такі серйозні. Так, музика у нас також з Epidemic Sound, ми будемо дивитися її повністю. Шебелинський кар'єр. Не знав, що такий є. Початок непоганий. А чому ти два рази вирішив зробити... Загальний план і знову загальний план. Це трошечки дивно. Щось трошечки синьки багато в тебе. Кадр не дуже був минула. Це непогано. Може бути. Ну, якось дивний кадр. Мені здається, що він зайвий. В цьому контексті. Ну, якось, якщо ти в плані показав, мені здається, було б краще. Оце, мені здається, найбільш кращий кадр, ніж ці минулі. Ох. Така водичка зелена-зелена. Це якась водокачка. Саунд-дизайн такий бурчить ось. Ну, трошечки дивний кадр. Цей кадр, ну, зовсім ніякий. О, це прикольно. Вау. Може бути. Бачите, тебе такі два майже однакові кадри. Минулий кадр був зайвий. О, ось це кайф. Щось така перспектива, де щось можна розглядати. Оце непоганий кадр. Вже, бачиш, як тільки ти почав показувати техніку вже таким крупнячком, бо стало цікавіше. Це зайвий кадр. А, ти вирішив задком дати такий кадр. Ну, хочеш тобі скажу правду? Ну, не зачепив зовсім. Ти показав, що тебе дуже сталеві яєчки, але дивний. Оце прикольно. Вау, от тільки бачиш, який такий помпезний, такий, знаєш, грає передній план. Техніка краще, ніж коли ти просто общаками забувався. Оце прикольний кадр. Вау, такий начебто це сніг дійсно випав, як зимку знято, але це ж я бачу осінь. Оце класний кадр, непоганий. Ух ти, як виклали кабелі якісь. Це прикольний кадр. Блін, я весь час мрів таке познімати, і не було в мене згоди таке зробити, але дуже тобі заздрю, тому що ти таки зняв класний кадр, мені подобається. Я розумію, що ти знімав дуже далеко. Вау! Прикольно, що ти в плані показав. Тінь грає. Да-да-да, це клас. Дійсно, друзі, як це сніг виглядає. Не розумію, що йому вже кабздець цьому кар'єру, тому що я не бачу, що тут щось живе, таке все воно замучене
І ця стрічка, яка постачає, чи може сюди вже просто приїжджають грузовики, їм зразу ж їм вигружають, може бути. Ха, по виду, як це як хтось наступив, знаєш, як відбиток на снігу. Друже, а мені не здається, випадково ти не знімав баланс білого на авто, ні? Тому що воно було таке синьке, але раз, таке стало червоне. 2021, до початку війни. В принципі, общак нормас, починати з нього. А потім ти щось два дублі зробив. Ось цього моменту, коли ти почав би, вже стало цікаво. Тебе бачиш, тебе... Перші півтори хвилини повністю, ну таке, не чіпляє. А от почались, коли такі кадри, де там вони щось скрібуть, воно більш цікавіше, як по мені. Цей кадр, я розумію, що тебе яєчки сталеві, але ну, воно вже не чіпляє. Ну це може такі крупнячки, там загальний, середній, крупняк. Загальний, середній, крупняк, і це, в принципі, саме то. Непоганий кадр. Але, друзі, ми не забуваємо, що автор знімав на відстані 2 кілометри від цієї локації. Це, щоб розуміло, сикотно, тому що провода ти зовсім не побачиш. Оце кадр клас, мені дуже подобається. Отут прям красавчик. І тут такий крупнячок з під вивертом, такий орбіт стайл, непогано, друже. І тут так ти погрався. От щось мені друга половина краще якось вийшло в тебе, ніж перша половина ролику. Перша частина тебе була якась скучна, а отут зараз такі чух-чух, такі нюанси, чик-чикс. Тому підріж це відео наполовину і почни зразу з цікавих там, де техніка. Тому що, ну, тут якийсь ти показував сочницю якусь. Так, Дмитро, по твоїй цій роботі ставлю рівень пілота 35. Ти вже нормально літаєш, плавно, класно. Без всякої трясочки, в принципі, непогано. Камера, ставлю тобі 35. Мені сподобалося, що не було якихось таких дивних рухів. Все чітко, настроєно, з НДшками. Мені подобається, красавчик. Отримання ставлю тобі 25, тому що, в принципі, ти накосячив спочатку. Тому що, ну, побачиш такий початок, я думаю, що мало хто буде дивитися далі. Тому, друже, починати, скоріш всього, це відео з другої половини. Буде набагато краще. Монтаж ставлю тобі 20. Ну, трошечки общак на общак накидав, а так, в принципі, непогано. Загалом тобі ставлю по цій роботі 28. Красавчик, це непогано, і я думаю, що все тебе буде ще краще. І так, друзі, наступного спонсора мого каналу будемо дивитися роботу Алекса Теблрекса. І бачимо, що він любить шпилити в танчики. І давайте виберемо його якесь відео. Ось це, наприклад. Так, і що у нас по музиці? По музиці нам невідомо, що за нього використовується. Давай подивимось твою цю роботу. Про що воно також не зрозуміло. Ну добре, давай ми подивимося зі звуком 5 секунд, а потім включай свою музику, щоб не порушувати права Ютубу. TDG. Така цікава будівля, як доміно складена. Але я бачу, що воно ще не здалося в експлуатацію, тому що там всередині якось пусто. Опа. І в чому прикол? Ой, друже, ти піднімався, такий, опа, блін, я ж піднімався вроді, да? І забув. А потім, треба ж вперед полетіти. Ну, друже, в тебе таке відео цікаве. Я лечу вперед, я лечу назад, я лечу вліво, вправо. Може, ти тільки навчаєшся літати, але... Не думаю, що... Так робити не можна. Я думаю, ти сам бачиш свої помилки, тому що треба весь час рухатися, змінювати плани, а ти однією ковбасою вирішив все знімати. Ні, можливо, ти не хотів, щоб ми бачили твою роботу, але ну, всі спонсори мого каналу, вони автоматично отримують білет на прожарку. Так, да, тут ще йде ремонт. О, друже, то ти, я бачу, від цього цієї будівлі ніяк не можеш відірватися. Таке відчуття, що ти врізався сенсорами в якусь перешкоду і весь час намагається якось облетіти це все. Ні, друже, я думаю, що тобі ще треба попрацювати. О, тепер відлітаєш назад.
Добре, друже, якщо захочеш, ти скинь свою роботу, яку про жарти, тому що я бачу, що тут ти береш і зі шлангу поливаєш кадри. Я думаю, що... От, до речі, реально крутий кадр, щоб ти розумів, такі довгі тіні і така гра кольорів і контрасту дуже круто. Але ти як риба, знаєш, ти як риба пливеш в повітрі. Оце дуже крутий кадр. Тобі так повезло, що я просто дивлюсь і офігіваю, як можна було круто тут обігратися цю сцену. Ну, друже, ти, я бачу, тільки навчаєшся, але ти розумієш, що я від інших потребую, тому чекаю твої роботи, які будуть дійсно на прожарку. Тому дякую тобі за підтримку каналу. І так, друзі, наступну роботу ми будемо дивитися Pikmand.ua. DJI Mini 3 Pro – це друге моє відео. Дякую за те, що ти робиш. Цікаво з тобою спостерігати та навчатись твого досвіду по аерозйомці. Музика з Epidemic Sound. І так, друзі, ми на каналі Pikmand. Ух ти, Норвегія, Лофотени, Nordkap, Norway, Норвегія. Ти звідки? Ти з Швеції? Давай подивимось твою роботу. Ти скинув нам Лофотени, Норвегія 2022. Я повинен був в цьому році потрапити, але почалася війна і тому я не поїхав, але це була моя і є мрія, я сподіваюся, що скоро я також сюди приїду. І так, відео Лофотени, Норвегія, 2022, one of the most beautiful places on our planet. Окей, у нас музика з Epidemic Sound, тому ми дивимося на максималках. І сподіваюся, що ти покажеш неймовірну картинку, тому що це місце, куди я мрію потрапити. І сподіваюся, що ти не зіпсуєш настрій своєї роботи. Лофотен, Норвегія. Початок був непоганий. Вау, який такий релакс, лаунж, мюзик. Світанок. Довго. Мені здається, що довго тримаєш кадр. О, ця гора, я не знаю, як називається, але дуже часто я бачу її у всіх блогерів. І у Птушкіна. Дуже шкода, що немає сонця. Таке, знаєш, воно все таке бліде. Але, ну, я розумію, що, що було, то і зняв. Але мені здається, трішечки темнувато, друже. Блін, як дуже круто. Тут знімати, не перезнімати. До речі, це тут цей стадіон футбольний, на якому грають футбол, а вокруг нього вода. Чи не це не це місце? Але таке, блін, яке класне містечко, таке, як, знаєш, як іграшкове, таке все штучне. Але мені здається, що трошечки маловато насиченості. Якось бліде якось, мені здається. Вау! Оце класний кадр, друже. Оце реально кайфовий. Кайрос. Клас. Оце добрий кадр. Мені подобається. Такі тумани. Ти знаєш, що такі приколи, коли хоч немає сонця, але можна круті робити шоти за допомогою... Вау! Він тільки що чути напав на тебе, ти бачив? Блін, скільки їх тут. Оце був класний ракурс. Тобі повезло, що ти не розфігачив собі дрона. Таймлапси. Да, ось цей стадіон популярний їхній. Блін, мені цікаво, коли вони грають в футбол, хтось так нормально пираком зафігачить м'яч, він не вилітає туди в море чи в океан, там люди за ним пливуть, чи в них з собою куча м'ячів, мені цікаво. Да, цей стадіон. А що за доски ці валяються? Мені здається, що цей кадр шлангами таке собі. Розумієте, там якийсь корабель би валявся, а так воно... Скажи, а що ці штуки, ці палки роблять? Я так і не знаю. На кожному острові їх дуже багато. О, це класний кадр. Якраз птах летить зверху. Непогано. Вау. Скажи, а в який час ти приїжджав сюди? Восени, зимку, літом. Ну, скоріше всього, ти приїжджав, мабуть, восени, тому що... Ну, ти б не встиг би... Зараз таки зима. От що це за запалки такі, цікаво?
Що вони роблять? Чи риби їм ловлять, чи сушать їх? О, сніг. Вау, ну тут прям cinematic picture, bro. Sound design perfect, man. Ой, а чого в тебе картинка трошечки стробить, не можу зрозуміти. Чувак, в мінус 20 собі загорає, типу на чілі, нормас. Оце класний був кадр. Але зараз дуже далеко, треба було трошечки ближче, бо така маленька, такий сірничок такий валявся, маленький. О, тут є острови. О, коровки, блін, які вони волохаті. Корівки, тобто. Вау, це непоганий кадр, але треба тобі було нижче опуститися і показати їх силуетами такими цікавими. А чого картинка в тебе стробить? Тебе щось з фреймами не так, друже. Взагалі непогано, мені подобається. О! Друже, непогана робота, мені сподобалася така мрійлива. Початок непоганий. Цей кадр, мені здається, темний. А оце непоганий. Більш-менш, але ти довго його протягнув, треба більш коротше його зробити. А так непогано, ну я дуже шкодую, що в тебе не вийшло знімати, коли було сонце. Тебе трошечки воно все темне, і треба було тягнути блекси та середні middle tones. Тягнути тобі потрібно було. Цей кадр, мені здається, він лишній. Але я знаю, що тут багато водопадів, я жодного водопаду не побачу. Ну, може ти приїхав просто ці в Лофотен і більше ніде не був. Але напиши в коментах, скільки коштувала тобі поїздка. Я знаю, що Норвегія ну, дуже космічних грошей коштує, але ну, цікаво дізнатися. І чомусь жодної лодочки не побачив, крім початку. Вони, можуть не плавають, чи ти зранку знімав, чи вночі, я не знаю. Хотілося б трішечки більше гір, і от цей кадр класний. Потім йдуть лодочки, дуже класно також їх зняв. Ще прям не придираюсь навіть, ну, прям кайфи. І прикольно було б, що ти зняв би боковий слайдер, коли було відображення води, і в воді відображення було цих будинків, і паралельний слайдер такий провів би, також було б цікаво. По цитокору, мені здається, що трошечки сатурейшн тобі не вистачає, воно таке трошечки бліде. Але кадри прикольні, туманні, і там лапси, якщо би ти зробив, як там ці хмари, вони чіпляються, але тобі чуть не збив собі дрон, капець, тобі так повезло, я в шоці. Але ось цей кадр мені подобається, як оці чайки сидять. Я інколи буває хуліганю і починаю тупо на них літіти, щоб вони розліталися, щоб такий був кіпіш. І мені, я щось якось сумніваюся, що ці будинки такі бліді, такі темні, мені здається, що вони червоні. Якщо я не помиляюсь, воно червоні, а в тебе воно якось вийшло темно, переспіла вишня в тебе якась вийшла, якщо чесно. Але оце кадр мені подобається, от щось в ньому чіпляє дійсно. І прикольно було, якщо ти б облетів цей будинок і оці в рядок чайки ти зняв на фоні би неба, летів, налітавши потихеньку на них, і мені здається, що це було просто би... Голівудський кадр, тобі отвічаю. Непогано, але ну, я кажу, як я б зробив. Або от бачиш, оці чайки знизу сидять, так? Два вікна. Зробив собі таку симетрію по кадру і прямо так потихеньку летів би на них, отак знаєш, щоб крупним планом все це було і також був би офігенний кадр. Ну це мої такі мечти, але мрії, але ну... Ну, стадіон, я знаю, що він такий ядово-зелений, я бачив фотки, але ну, бачу в тебе якесь воно трошечки бліде вийшло. А ти напиши в коментах, а ти в лозі знімав чи ні, тому що, ну, в принципі, мені здається, що можна було тягнути. І хотілося б трішечки більше, щоб ти познімав цього міста. І, до речі, напиши, потрібно чи дозвіл на то, щоб літати тут? Може, ти просто по біспалу знімав, знаєш, типу... Заникався десь в кущах та знімав, але ну цікаво. І хотілося, щоб ти більше між будинками політав, по вулицям, ну яких там є. Цей кадр, не знаю, труби ти показував, навіщо, незрозуміло. А я думаю, що на 2,5 хвилини цей ролик був більш ніж достатньо. Це як мені так здається. І прикольно було, щоб ти бачив, там машина їде, щоб ти якось так
зробив, поставив кадр, як машина піднімається на мост, і ти раз виходиш на це місто. Чому? Тому що мені здається, що тут якийсь просто апокаліпсис, і тут ніхто не живе більше, ніхто. І хотілося б трошечки, ну хоча б до машини. Я розумію, що може там одна машина за 100 років піднімає, їздить, але ну, хотілося б більше. Але оцей кадр, друже, це прям заливай на сток, це просто cinematic footage, man. This really perfect. Awesome. Oh my goodness. Саша, привіт. Слайдер, дивись, ну слайдер то такий якийсь пустувати, як мені здається. Такий щось не вистачає, і він мені здається, що залишне. Ось цей кадр, де чоловік загорає, це просто типу чик на чилі собі, пацан відпочиває на кайфі. Там він всі в шубах, в куртках, а такі нормас вообще. Пафіу. Ой, прикольний цей кадр, чесно. Але ну, трошечки би він був би крупніше, ще б воно зацепило більше. От з корівками ти трошечки накосячив. Дивись, коли я був в горах і бачив там, як паслися коні, я завжди намагався, може і сикотно, я розумію, але опускатися нижче і знімати їх на фоні гір, і коли йде поряд якась річка, знімати відображення їх, іти по річці і виходити на них, знаєш, так, це прийде з часом, але не вистачає таких от монументальних таких кадрів. Начебто б непогано, але якщо б ти би взяв нижче, я розумію, що якось воно сикотно, бо може якась це він чи вона, чи хто, я не знаю, як розрізняти корівок, але якщо ти взяв би нижче і прилетів, було б більш епічніше, ніж дуже сильно зверху. Це моя думка. При такій волохаті, ну, скоріше всього, там холодно. Але вони такі великі, і в них гості такі роги, мабуть, як підніме на рога, то і піпець. От бачиш, є відображення у воді. Підлітаєш у цю воду і знімаєш їх відображення, як вони кушають. Але вони, я думаю, що ти будеш полетати, вони будуть дивитися на тебе, і це також прикольно, коли позують тобі ці корівки. Але якщо бачиш якісь відображення від чогось, від води, від зеркала, не знаю від чого, намагайся з цим працювати, тому що це сильний інструмент, який можна також використовувати. І якщо би ти там зняв суперкруте відображення, то ти просто зробив би X50 крутіший свій ролик. Ну, цілом непогано, але, ну, затягнуто і трошки мертвий, тобто вийшло так, що в твоєму ролику живі тільки корівки і все. Так, Пікмант, я ставлю тобі рівень 50. Дійсно, чітко, рівномірно, без всяких розковбасів. Кайф, дійсно, таке чарівне вийшло у тебе відео, але, ну, трошечки підпрацювати, і це буде прям кайф. Камера, я ставлю тобі 45. Рівно, чітко, знаєш, як поставити. Трошечки навчися з композицією, бо акценти треба правильно виставляти. Я бачу, що ти працюєш по золотому перетину. Це дуже круто, це видно і відчувається. Колір, ставлю тобі 30-тник. Друже, ну, трішечки якось траурно тебе вийшло, намагайся більше давати насиченості, тому що є деякі люди, які овер перенасичення роблять, а деякі роблять темне, як буде якийсь траур, якийсь там постапокаліпсис. Утримання. Я ставлю тобі 45. Дійсно, твій ролик тримає, хочеться подивитися ще більше і більше, і це дуже хороший показник. Монтаж. Ставлю тобі 35. Трішечки затягнуто і, ну, друже, ну, показувати, як труби лежать під водою, ну, таке собі. І деякі кадри були, мені здається, лишні, ти вже зрозумів, які. І так, друже, твоя робота отримує 41. Це непоганий показник на сьогодні. Подивимось, може хтось тебе переплюне, але красава, мені подобається твоя робота і давай ще. Дякую. І так, наступна робота маємо дивитися – «Небесна канцелярія». Знято на Міні 2. Музика Epidemic Sound. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Ого, що ти тільки не знімав? До речі, це... Так, ми бачили твою роботу. Цукрова, я її пам'ятаю. Да, я сподіваюся, що ти вже виправив свої помилки. І... Нас просто всіх шокуєш крутизною. І так, ти прислав на прожарку свою роботу палац Терещенко Уварової, селище Турчинівка, Чуднівський район Житомирської області. Я бачу тебе щось ці відео про цукор. Не знаю, може такий з тебе фетиш, але ну, цікаво. Давай подивимося на твою роботу. Небесна канцелярія Сергій Хращенко. Знаєш,
початок трошечки дивний. Ти би знаєш, які є печатка така, знаєш, ФОП такий-то, бедиш. І в тебе так само, ну це дуже прям наляпісто, і я тобі так не рекомендую робити, тому що, ну ти ж не марка бренду якогось там взуття, наприклад, да? Ну прям дуже сильно б'є по очам, як не знаю, як бляхою по лицю отримав. Full HD Production, ну непогана назва. От, знаєш, як якийсь початок фільму, зараз такі біжуть-біжуть наші головні герої, такі опача. Ну початок непогано ще. Опа, що камеру дьорнув. І бачите, воно трошечки з'їхало вправо, не в центрі. Я бачу, ти намагаєшся підворачувати, але, ну сорян, бо ти вже накосячив. Але непоганий початок такий казковий. Так, тільки не кажи, що ти будеш зараз півгодини підніматися аж на саму кришу. Друже, ну все, це вже перебор. Ні, все. No way! Ну навіщо? Ну це вже прям перебор. І дивись, і ти знову тільки крупніше це робиш. Можливо, треба було перед цим перебити якимось круговим обльотом, а потім вже крупняк, бо воно якось дивно. 1900 рік. Але бачите, тебе щось вправо все уїжджає. І при тому, що в тебе, я бачу, вітер в тебе дме справа наліво, тому тебе мінік прозріває. Але, ну дивись, знову ми вперлися в цю кришу. Ну не цікаво на цей дах дивитися, ну чесно. О, май, ну друже, ну все, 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 я зрозумів, досить, досить. Друже, я зрозумів, досить. Добре, я поп'ю чайку. Там ще криша піднімається, друзі. Якщо відвернуся на 20 секунд, цікаво, що зміниться чи ні. От тільки тоді, коли ти вже повністю показав все в плані, треба було брати і показувати, а ти, блін, пів року піднімав. Дивись, оце обригання труба, вона не фотогенічна, це дуже дивно виглядає. І, до речі, я бачу, що стеклопакети стоять і там щось всередині відбувається. Ну, я бачу, що мінік в тебе трошечки п'яненький, але не розумію, що... Ну, це мінік, друзі, ну, що ви хотіли? Дуже затягнуті кадри, і ти показуєш срач, і де якийсь там, ну, на території, це не цікаво. Тебе взагалі все, вся будівля вниз пропала десь. Ну, друже, ну, це не та, не файно. Так, це фаза, все треш-треш. От тільки от з цього моменту можна показувати. І краще було, якщо ти повертався би не знизу вверх, а просто от так повертався орбітою. І бачиш, тебе дрон як п'яненький гуляє. Ну дивитися на склопакет, ну таке собі задоволене. Треба показувати щось таке унікальне. Довго, друже. Якщо ти бачиш, що в тебе дрон починає як алкашня стрибати в усі сторони, ти повинен розуміти, що ця тактика не працює. Треба, значить, робити щось інше. І знову ти нам показуєш дах. Друже, в тебе половина ролику – це як ти впираєшся в одне й той самий дах. Це не цікаво. Зовсім не цікаво. О! О, це оце класний кадр, красава. Ну, бач, в тебе... Якщо в тебе гуляє дрон, тоді тактика плавного спуску і підйому відпадає. Але, ну, це класний кадр. Шкода, що, ну, мінік все-таки здувається. Ну, на вікна склопакети дивитися не цікаво вже. Все, далі вже пішов мусор. Ну, провода, все, друже, це все брак. Прям трешачело. Дивись, ти спускався, тепер піднімаєшся, ти робиш ліфти. І чомусь я не побачив жодного кадру общака в три чверті. Ого, а чо це вона така офігівша? Це якась пожежа була. Чесно, кадр трошечки, ну, можливо, для якихось там історичних там якихось там моментів, можливо. Ох, ти що? Яке цікаве. Ну, мені здається, цей кадр трошечки лишній. І знов ти чомусь, я бачу, весь час от, робиш таку площину. І знов ти вирішив покрутитися. Не найкращий кадр, щоб це показувати, чесно. Ну це треш.
Ну, давай так, розділимо на дві частини цю роботу. Для історичної пам'ятки, можливо, але для художньої зйомки, як там щось мега синематик не тяне. Ти з'їдаєш будинок, друже. І різко підняв камеру. Ні, ну це не варик. Але ти уйшов красиво. Уйшов гарно, але можливо треба було починати відео з цього кадру. Трошечки ти щось нахуліганив. Далі від цього будинку, щоб ти коли піднімав камеру, він весь потрапив в кадр разом з дахом. Мені здається, це було б ще епічніше. І якщо би ти гуляв дроном між деревами і виходив на нього з общака, це був би сильний інструмент. А так, ну дивись, ми підняли камеру, типу такі, опа, і з'їхало все. Право. Потім такий, ні, якась фігня, треба наліво. І ти піднімав, щоб ти розумів, 30 секунд піднімав майже кадр цей, ну таке собі. І ти знову повторюєш. І ти показуєш нам склопакети, ну трошечки туповато. Ти хочеш на щось акцентувати, потрібно завжди якісь крупняки робити. Крупняк, от бачиш якийсь барельєф? От береш тупо, чуть не в лоб і знімаєш його, знаєш? Воно краще було б. Полуоберти, то не так помітно, що дрон ковбасить. Чесно, це такий лайфхак тобі. Користуйся. Я не розумію, що за фетиш в тебе, що ти весь час показуєш цю кришу, цей дах. Ну, воно ж не цікаво. Ну, розумію, там якась туса була, там якісь зомбаки бігли, не знаю. Ну, так просто на дах дивитися, ну це тупо. Ми тільки-тільки побачили всю будівлю в кадрі, і ти такий, та ну нафіг, пацани. Коротше, дивіться далі крупня. Ну, трошечки нелогічно, як по мені. І дивись, в тебе обригана труба. Ну нафіга ти робиш акцент на неї, не розумію. От бачиш, збоку є якийсь красивий барельєф. Зроби акцент на ньому, знаєш. Ну ця труба обригана, обсикана бомжами, ну якось вона виглядає, ну дуже стрьомно, чесно. Ну ми ж не знімаємо постапокаліпсис. Я тобі хочу сказати, що от що-що, а ось цитокор в тебе норм. А ось ми бачимо автора цього відео. Поза кожного дрончика, хто знімає, не бачить, що на екрані. Це норм. Дивись, цей ролик максимум на одну хвилину, не 5,5 хвилин, і не показуй дах. Показуй більше гарний рельєф, який не обриганий, не обсиканий, який більш-менш нормальний, тому що, ну, в тебе, я бачу, твоя улюблена поза камери, це чомусь під 45 градусів. Ну, дійсно, це якось дивно. І ти чомусь не працюєш з простором. Ну, дивись, чому ти не використовуєш дерева в зйомці? Ти бачиш, що тебе, да, мало простору, але використовуй дерева як сильний інструмент. Так, друже, рівень тобі ставлю 20. Тобі ще треба багато попрацювати. Я пам'ятаю твою роботу, яка була про цукровий завод зруйнований, там було якось поцікавіше, ніж тут. Камера ставлю тобі 10. Да, я бачу, ти намагаєшся робити все плавно, спокійно, але камера місцями все-таки ти її кидав. Колір. Ставлю тобі 25. В принципі, так само, як ти цукровий тоді зробив про завод. Непогано цитокорекція, я бачу, що стиль не змінився і, в принципі, сніг не жоний, більш-менш норм. Утримання твоєї роботи глядачем ставлю тобі 5, чесно. Після 15 секунд я просто вимкну твоє відео. Вибач, але це правда, тому що дуже нудно вийшло. Монтаж ставлю тобі 5. Друже, ну дивись, ну бачити дах цілих 30 секунд – це тупо. І не можна так, щоб один слайд ти піднімаєшся, а наступний ти опускаєшся. Не можна робити крос-кадри. Тобто, перший кадр ти піднімаєш, а наступний ти опускаєш. Не можна так робити. Треба зробити між ними якийсь проміжковий кадр, наприклад, общак або полуоберт, але не можна вверх, а потім наступний кадр вниз. Ну це прям сильно б'є по очам. Загалом я тобі ставлю 13. Ну, друже, треба працювати, і ця робота вийшла послабкіше, ніж та про завод цукровий, який ми бачили в минулій прожарці. Працюй з середовищем, він твій друг. Я бачу, ти показував якийсь треш, провода в тебе в кадрі були. Ну, друже, все повинно бути художньо, так, щоб вау, ефект був. Повір мені, можна таку фігню зняти, але можна її класно подати. Це дуже важливо. І так, друзі, ми на каналі Best Fly, 18 підписників. О, то я бачу, ти якийсь фанат корабликів. Я також люблю їх знімати, але в нашому краї їх майже не існує. Tallinn Old Town Cathedral of Alexander Nevsky, drone view 4K, part 4. Окей, okay. Classic sounds, drone view.
Друже, а ти не написав, яка музика, звідки вона? Тому вибач, якщо це не з Epidemic Sound або не з YouTube бібліотеки, то будемо дивитися 5 сек. Sound decision. До речі, друже, це дуже тяжко грати на цих дзвонах. Мені знаєш, що здається? Що цей собор, він буде красивіше виглядати, якщо ти будеш знімати його понижче. Тому що, дивись, в тебе зливається дах з землею. Я розумію, що це зима, і тільки я бачу ці силуети такого барельєфу і все, що виділяється. Так воно якось все зливається. І, друже, тільки не кажи, що ти будеш зараз півроку летіти на купу. Дивись, тебе два кадри наклалися один на одного, і вони майже схожі. Це не добре. Тільки не кажи, що ти зараз будеш ще півроку піднімати камеру на купол. Ти тільки що піднімався, а потім ти вирішив опускати дрон, потім піднімати камеру. Що відбувається, друже? Ей! Знаєш, в мене таке буває, коли в мене улітає кудись дрон, його починає ковбасити, і він не розуміє, йому сідати або ні, і він таке виробляє. Чи ти хотів дуже повільно показати нам общак, але це, друже, це недобре. Дивись, ми подивилися вже 2 хвилини твого ролику, і ми зрозуміли, що ти не знаєш, що можна знімати з іншої сторони. І чому в тебе все по краям боке? Ні, друже, ну, в принципі, можна таке робити, але... Це якось шоу-рілі або десь, а так весь час. Ей, що ти робиш, друже? Тебе собор з'їдений. Ей, ти не кажеш, що ти будеш зараз знімати, як ти садиш дрон. І береш його в руку, дружби. Ну, це прям овертреш. Я був правий. Ти з'їв церкву або собор і показуєш, як ти сідаєш в дерева. Друже, не в обіду, але слабенько, дуже слабенько. І я думаю, що багато хто зі мною буде згодний. Але ну дивись, ну в тебе ролик починається з підйому, окей, добре, ладно. Але немає в тебе крупнячків, і я бачу, ти робиш тільки ось такі рухи. Вперед, назад, вверх, вниз. Чому ти не робиш інші рухи і не бачиш жодного твого полуоберту, орбіти, в плані, працювати з середовищем, показати місто, показати його далі, в загальному плані. Чому ти не показав його на фоні неба? Тобто трон вниз, камеру вверх, і все буде чекі-пукі. В тебе отакий ракурс, і мені здається, що тобі треба дуже добре попрацювати. Відео, як перший раз запустила людина дрон. Мені так здається, не знаю, це правда чи ні. Судячи з того, що ти там знімав вже 500 відосів про кораблі, то ти повинен бути профі. Зняв би, як ці дзвони там б'ють, наприклад, да? Як ти на башу налітаєш, показуєш на фоні неба її. На фоні міста. Ти показав, але ти півроку піднімав кадр. Ну, друже, ну це дуже довго. З одного ракурсу цілий кліп 3 хвилини цю церкву. Або собор, вибачте, я не розбираюсь в цьому. В плані хоча б один раз показав. Зліва, справа, з лучками погрався, проти сонця полупив би. І бачиш, який цікавий барельєф, і ти чомусь його не попрацював. А так весь час показував нормально раз, а потім зробив боки, ну воно випало просто. Бачиш, отам є фрески, чому ти з ними не попрацював, хто там намальований? А ти потім такий, ні, собор мені вже надоїв, коротше, ладно, собор, там сиди, тут сись там собі в сторонці, я буду сидити дрон і буду знімати, як його беру в руки. Ну дуже, ну це вже так ніхто не робить. Хоча місто таке охайне, сучасне, європейське. Це тобі ще працювати і працювати. А чого ти 2 рази залив свій ролик? В чому кайф? Не розумію. Tallinn Old Town.
Оце кайф, чесно, це прям сток, прям бусечка, красавчик. Реально магіж. Оце класний кадр. Ну можеш, але ну. Що ти стоїш такий, повертаєшся? Весь час картинка повинна рухатися. Ти постоїш, потім рухаєшся, стоїш, передумав, перевернувся, туди-сюди. Ну, ти якось. Не відчуваю, що ти робиш, мені здається, не знаю. Може ти боїшся літати, або і ти опускаєш кадр цілу хвилину. Ти розумієш, ти не проводиш інспекцію місцевості, там провали по темному. Добре, друже, о, цей собор, який ми дивилися раніше. Дивись, друже, серйозна проблема. Навчись динамічно знімати. Вперед налітаємо, відлітаємо назад, робимо півоберти, працюємо з простором, виходимо з дерев, виходимо з будинків, знімаємо крупняк як колокола, знімаємо там, наприклад, як там люди ходять, транспорт рухається. От, наприклад, ти знімав собор і ти показуєш, як опускається дрон, ти садиш його на землю. Це тупо, це ніхто вже так не робить. Це робить ті, хто перший раз запускає дрон, вони включили і бояться за все інше, і потім згадують, що вони садять дрон, а потім вимикають відео. Ну це вже прям дуже треш. Дивись, друже, я не можу оцінювати твою роботу, тому що я бачу, що тобі чекає дуже багато роботи, тому давай, послухай, що я тобі кажу, подивись, як роблять інші на прожарці. Я думаю, що в тебе все вийде, щоб ти розумів, я знімав ще гірше, ніж ти, тому я думаю, що в тебе все вийде, чи, тим паче, ти вже не робиш такий розковбас. Ти просто знімаєш як веб-камера, ну, трошечки хочеться заснути під твої ролики. Ось, тому знімай більш динамічно. Алекс пише, дякую за навчальні відео. Працюємо, друже, все для вас. І так, друзі, наступну роботу будемо дивитися. Артемія Утєшева. Відео на прожарку від Артемія Утєшева. Ссилочка Mavic Air 2. Є скарга по музиці. Ну, друже, що ти хотів? Це Ютуб. Ну що, друзі, ми на каналі Артемія Утєшева. Ого, тут я бачу фанат по Турції. Димчаю, блін, там так круто. Ну, щоб ти розумів, я в Турції жив дуже багато часу і багато чого знаю. І скажи, будь ласка, як там тобі по жопі не давало на те, що там знімав з дроном? Тому що там дуже серйозно до цього відносяться. А, ти я бачу, в кожному місті знімаєш, ну прикольно. Аспендос, я тут був знімав, Анталія знімав, Ланю знімав, Босфор не доїхав. Ну нічого страшного. Ну давай подивимося, що ти нам прислав на прожарку. Winter Alanya. Да, взимку в Алані трішечки напряжненько, але що поробиш, музика, ну да, авторські права, тому 5 сек, а далі вже подивимось. О май гуднес, друже, в тебе просто треш з кольором. Чому такий наркоманський яд? Тебе все пережжено, прям бути не знаю. Як сліпий став зрячим і починає його сліпити все підряд. Тебе дуже несправжні кольори. Це прям як, не знаю, коли saturation в хай закидуєш так, що прям капець. Хоча кадр класний. Ну трошечки ти щось психанув. Кольори в тебе просто треш. Блін, ну саме цікаво, що кадр в принципі клас. Ну, кольори і пережоночка, звісно, це прям пісєць. Друже, а ти використовуєш ND фільтр? Я бачу тебе прям пережонка люто, прям ще жесть. А дивись, ти вже один раз показував такий ракурс, ну якщо ти ще раз його 5 раз ставиш, то це не зробить краще. Да. Кізі колець, як називається, я забув. І до речі, я тут знайшов секретний хід. Зі сторони пляжу Кліопатри, там такі тунелі, по ньому лазять, там такі ступеньки людські, адські були, що капець. Так, в тебе все пережжено. В принципі, ти ведеш кадри непогано, гладенько, мені подобається. Але чому такий яд? Скажи мені, будь ласка, чому таке все тебе пережжено? Ну мені, в принципі, подобається, як ти ведеш кадри, ставиш композицію. А чому ти два рази майже одне те саме вставив підряд? Стоп! Це хтось розп'яти тобі тут кадр, чи хто, не може розуміти? Таке відчуття. Так здалося, дійсно. Це бойниця, скоріш всього. Блін, ну круто. І до речі, тут є такий храм на самому кінці, храм.
туди потрапити ну, майже неможливо. Треба бути скалолазом, і якщо ти зірвешся, тобі буде дупця. Але там такий храм є крутий. І чомусь така картинка дуже в тебе якась мильна. Як буде тобі хтось плюнув, знаєш, оце на пляжі є верблюди, і хтось тобі з цих верблюдів плюнув туди в об'єктив. Оце кадр прямо ще кайф, я кайфую. Я теж такого б не зняв, дуже гарно. І це крутий кадр, мені подобається, непогано. Такий glow ефект в тебе якийсь у відео. Ось тут, що ти розумієш, отут є таємний хід. Чи тут? Коротше, якось екстремно якось лазив і знайшов таємний хід. І він веде десь середину цієї червоної крепості. Ну, чомусь якийсь воно тебе все неякісно. Ти що, знімав дійсно в HD відосик? На мінік? Він же 4К лопаси, друже, ти чого? Не гані. І, до речі, там охоронці люті, пацани, вони там з палками тобі по сраці надають нормально, добряче. Я бачу, що це вже закат, тобто ти два рази приїжджав. Перший раз, коли був світанок, і другий раз, коли вже захід сонця. Ну, знов таки, що все воно таке в тебе мите? І пережжоне, як бути не знаю. А, ти красавчик, ти на авто все лупив. Ну, красавчик. Да, ось це місце, місто Аланія, таке прям лего на максималках. Цей кадр не поставиш гарно, тобі отвечаю. Скільки раз тут не літав в цьому місці, оцей апендикс, він не гарно виглядає. Дуже круто, якщо б ти на висоті цих реберець вилітав на общак на море. Оце було б дійсно круто. Так. До речі, щось екскурсії не бачу там. Може вже пізно. Щось людей не бачу мало. Ну, зима. Да, і коли я жив, туди ще не було цих вагонеток. Їх побудували, мабуть, років 5. О! Захід сонця. Ну, це крутий кадр, але в тебе якось сикотно вийшло таке якось як дьявольське таке якесь. От небо офігенське, чесно. Дуже все темне, стрьомне, бліде. Ну, мінік, ну що ти хотів? Ну, це мінік, друже. Але мені здається, що ти вже висосав з цієї локації все, що зміг. Да, ти на авто все лопасав. Ну, красавчик. Оце кадр непоганий, але, ну, що ти... Краще було навпаки, знизу вверх. Ну, цей апендикс може бути, в принципі. Улітку зі такі прикольні плавають корабці. Корабці, бля, що я кажу? Кораблики. В стилі піратів. Ну, бачиш, мінік і нема сонця, це треш. Пляж Клеопатри, да, тут прикольно. Все-таки тут завісав, моє улюблене місце. Ну, пиріжонка починається. Без ендофільтрів, на авто, що ти хотів? Може, воно і круто би виглядало, але, ну, мені чомусь, знаєш, якщо людина, яка там не має хорошого зору, знімає окуляри, бачить таке мильне, або йому хтось дав глаз з кулака. У нього все розмите перед очима, я таке саме бачу. А це непоганий кадр. Може бути. Нагадує мені... Дійсно, нагадує мені якогось слона. Ти бачиш? Хобот, вуха, очі. І слон зайшов в воду посередині. Дійсно, реально слон. Ну, реально слон, я тобі відповідаю. Дивись. Хобот, вуха. Уночі, да, прикольно. І дуже далеко видно цю... Будівлю, крепость, але, друже, ну це мінік, ну що ти хотів, ну ти ще не знаю. Це ж тобі не якийсь там теплік. А це верф, друзі, щоб ви не знали, це верф, де робили кораблі, їх там ховали. Там крутий музей всередині. І в цій башні крутий музей. Взагалі, в принципі, вся ця будівля,
Фортеця, вона прикольна, там багато де можна побачити цікавого, там є пушки. А там тусовочні туси всякі, там діскач, там мак є. Коротше, ти що, я знаю це місце прям дуже добре. О, ну це непогано, в принципі, щось в цьому є. Тут музей такий прикольний, тут стояли кораблі, я бачив старі фото історичні цього міста. Круто. Ну, до речі, щось в цьому є, чесно, ну якось щось в цьому є. До речі, ти піднімався, напиши в коментарях, ти піднімався на саме верх туди, там прикольно так зверху. Ну дивись, крім цих ліній нічого не видно і, ну, трошечки дивно це все виглядає. Мені здається, що це вже лишнє. Але нічого, красавчик. Дивись, друже, ну 7 хвилин це дуже забагато. Колір, ну це просто яд наркоманський, тобі реально відвечає, як під якимось там, не знаю, амфетаміном тебе, це така реакція якась, я не знаю. Друге, автонастройки в тебе, немає ND-фільтрів. Але, ти рівно тянеш кадр. І ти ставиш, дійсно, є круті кадри такі, що я прямо аж офігєв. Чому ти не користуєшся зеброю? От цей кадр, в принципі, кайф. Круто поставлено, все, плавненько. Але в тебе наркоманський амфетамінний кадр якийсь вийшов, і у тебе маяк перетворився в молоко. Ну, друже, ну це ж камон, ну це ж не серйозно. Ми ж круті пацани повинні нормас робити. Але кадр, ну, прям, він мені дуже подобається. Цей кадр, кайф, дійсно. І знаєш, чого не вистачає? Трішечки треба було поближче познімати будівлі, які залишилися. Ти ж розумієш, що це будівлі, які зробили реставрацію, і є ті, хто, які повністю зруйновані ще з періоду середньовіччя. Ти уявляєш собі? Треба було трішечки їх підзняти. І цей кадр просто, я кайфую, чесно. Ну, дуже гарно. Красавчик. Але, ну, ти його 3 рази показав. Цей кадр, красава, мені він дуже подобається, такий прям... Колір, клас. Давай я тобі покажу кадри, які я знімав ще, коли я вперше рік почав знімати на дрон. Щоб ти розумів. Це ще Фантом Пердун старий, 4-й. Дивись, картинка не пережжена, в мене не біле молоко, цей маяк. І це було ще фізнат, коли років 6 назад ти ще знімав. Бачиш, я... Більше планів робив, тебе якось воно все майже на одній відстані знято. Бачиш, я ближче, далі, через знімав. Ці кадри фізнат, коли я ще знімав, вже навіть позабув, що тут взагалі відбувається. Корабликів поганяв, так, я розумію, що взимку немає корабликів, але я тебе зараз шокую. Це грудень. Так, це грудень. Бачиш, ганяв. Кораблики туди-сюди. Бачиш, знімав зубчики. Знімав, як прибой йде. Такий плавний, знаєш. Бачиш, в мене все воно не кислотне, як в тебе. Воно чітке, нема пересвіту і провалів. Бачиш, чого тобі не вистачає. Тебе все знято далеко. А в мене, бачиш, середні, ближній, загальні плани гуляють. Бачиш, раз я виходжу на... Ну, це я фініку знімав. Бачиш, я робив проводки такі. Поближче, подалі. Показував фактуру, скалиці. І такі ракурси став, знаєш, діагональні. Тобто, ну, та ж сама локація, але бачиш, все якось по-інакшому. І це я ще знімав, коли тільки там перший, навіть рік не ще в руках таки тримає дрон. Бачиш, от гра планів. Ось такий класний ракурс, бачиш, нічого немає зайвого. Тільки море і фактура йде донизу, і я поступово спускаюся. Бачиш, який кадр такий вийшов. І ти знав, що тут є маленька візантійська церквушка. Ти ж міг її теж зняти на заході, це було просто пфу, вину з бошки, отвечаю. І чому ти не зняв з такого ракурсу? Бачиш, він більш виграшний, тому що він концентрує на себе увагу на фоні міста. Бачиш, як в мене вийшов пляж Клеопатри. Бачиш, нема пересвіту, нема провалів в тінях, все чітко. Ну так, да, я також робив як деякий розковбас, але я, бачиш, ловив хвилі, їхню фактуру, грався з ними, так знаєш.
такі кадри знімав, там часто запускають параглайд, і тупо чуваки кайфують, літають собі, всі на позитиві. Я за ними ганявся, знімав такі шоти, ставив на фоні міста, на фоні неба, води, грався з цією фактурою. Навіть зганявся за цими вагонетками, тому що ну, хотілося обіграти. Бачиш на фоні будинків, поступово піднімає камеру на фоні неба. І бач, весь час граюсь з об'єктами, які мене оточують. Також я на низині, бачиш, йду над водою і піднімаю, і показую общак. Тобто це теж сильний інструмент, чомусь ти його не використовував. Все тебе було знято дуже високо і далеко. В тебе є круті кадри, але ну, занадто багато ти натикав, майже схожих, і в тебе все чомусь далеко. Далеко. Общак. Ну, друже, ну, общак це не панацея. І так, Артемій Утєшев. Друже, я тобі хочу сказати, що рівень тобі ставлю 30. Ти, в принципі, робиш все чітко, рівно, плавно. Камера ставлю тобі 20. Чітко. Нема розковбасу. Але якого біса нема ND-фільтру, буду ругати. Якого фіга ти знімаєш на авто? Це дуже погано. Колір ставлю 10. Ну, дійсно. Ну, треба бути наркоманом або під амфетаміном. Тебе така кислота картинка, будто я насипав собі в очі якогось порошку і мене починає ковбасити. Друже, ну, дійсно, це не серйозно. Утримання ставлю твого ролика 25. В принципі, мені хотілося дивитися ще. Але в якийсь момент мені стало скучно, тому що це дуже довго і, в принципі, схоже. Монтаж ставлю тобі 20. Затягнуто, повторюється, і якось, якийсь момент мені здалося, що ну, починає засипати під твою роботу. Загалом ти отримуєш 21. Друже, це непогано, але ну, виправ те, що тобі кажу, і в тебе буде все набагато краще. Тому дякую за підтримку каналу і рухаємось далі. Ілля! Дякую тобі, Ілля, за підтримку каналу. Нічого не написав, скинув донат. Дякую тобі, Ілля. Та, друзі, наступну роботу ми будемо дивитися Максима Самохіна. Привіт! Перед покупкою першого дрона дивився дуже багато роликів про польоти. І саме твій канал зайшов по формату навчання і розборів. Зараз потихеньку вчуся знімати і монтувати вірно. Змонтував на телефоні VivaCut. Друже, ну на телефоні монтувати це тобі не серйозно. Знято на Mavic Mini. Ну щось дуже багато мініків, друже, я не знаю. Чогось від нього кайфують. Ну, хоча, в принципі, Mini 3 вже нормально насипає. І так, друзі, ми на каналі Макса Самохіна. О, днюха, сітер, пацики на тусі, все чики-чики нормас. Добре, давай подивимося, що ти там нам прислав на прожарку. І так, робота називається Дагестан 2020. Це до війни, як я бачу. Поїздка в Дагестан в січні 22-го. Всі кадри зняті на DJI Mavic Mini. Монтаж VivaCut на телефоні. Ну, добре, давай подивимося. По музиці непонятно, тому... Подивимось. Так, я знаю, що Дагестан дуже гарний. Мене знайомі живуть в Дагестані. Показував свої кадри і там дуже гарно. Але з тим, що вони зараз роблять в Україні, трішечки змінюється. Шрифт, ну, окантовочка трішечки занадто груба. Ей, друже, що відбувається? Що це за розковбас? А ти тебе якийсь слайд-шоу під диско малярія. Ну, хоча б вже рівний кадр. А чо в тебе все жарене таке? Друже, під прискорювання Мавіка це саме тупе, що можна робити. В даному випадку, в цьому контексті, це трішечки дуже дивно виглядає. Я бачу дуже багато відео з дрону на Дагестані, і я бачив, що там якось все крутіше було. Вууу, FPV Pilots! А чого ти вирішив спочатку світло, а потім темно? І, друже, в тебе... Що це? А при чому тут Дід Мороз? Друже, по-перше, в тебе все пережжене дуже жорстко. В тебе все на автонастройках.
прискорювання ще зовсім не в тему. Тебе чомусь все таке бліде і немає контрасту в картинці. І прискорювання просто тебе взяло і зробило з твого ролику просто треш. Я не можу зрозуміти, чому в тебе все знято на одній локації і якось все дивно. Все дуже далеко, водопад і все. Тобто, тебе відео називається «Дагестан». Я бачив дуже багато відео з цієї країни і насамперед там просто такі кадри, що просто фух, винес мозга. Там дуже гарно. І те, що ти зняв, ну якось мені створює картинку, що крім гір, води, нічого немає. Навіщо в кінці Дід Мороз? Я не можу зрозуміти. Це дуже слабка робота. І ти подивись, що знімають інші наші автори на прожарках. І ти зрозумієш, що ну дивись, ну тебе все прискорювання нафіга вам потрібно. І тебе ніякого сюжету немає, ти просто, ну от, водопад, круто, класний кадр, навіщо ти його прискорюєш? Там навіть заграва була. Ось вона. Бачите, тебе коли прискорюєш, тебе починають прискорюватися тві контузії у ці дрони. Ну це ж не серйозно. От дивись, я вбиваю в углі Дагестан, і дивись, що я бачу. Оця фортеця нереальна. Мені якийсь дисонанс з тим, що я знаю і бачив, і з тим, що ти показав. Тобто, ти розумієш, що я натякаю? Ти не розкрив зовсім тему Дагестану. І навіть ця фортеця, там тільки про цю фортецю можна було зробити нереально крутий ролик. Я сам хотів сюди приїхати, навіть мене друзі сюди приглашали, але я вже сюди не поїду. Тому, друже, працюй. Так, друзі, наступну роботу будемо дивитися. Назар Кохно, чи Кохно, вибач, я не знаю, як робити правильний наголос. Привіт, мені 11 років. І я займаюся аерозйомкою вже 2 роки. І так, друзі, ми на каналі Кінодрон, і щось тебе трошечки по відосам маловато. Ну нічого, всі з чогось починають. Будівництво нового мосту. Тільки одна проблема, що по музиці? Непонятко, да? Ну добре, будемо дивитися ось так. Кінодрон. Дуже швидко щось. Present. Ну давай. Було б непогано, а потім... Дуже різкі рухи робиш. Кінодрон, смакодрон. О, що тебе за фристайла дроном, друже. Ну, так же не серйозно. О, от проти сонця вийшло непогано. Схоже на Дніпро. Місто в Україні таке є. Такий же самий міст старий. Ну це непоганий кадр. Тільки не кажи, що ти будеш піднімати цей кадр півролику. Ну до речі, друзі, ви розумієте, що цьому парубку 11 років і він з 9 років знімає на дрон, щоб ви розуміли, в 9 років бігав по двору з палками і грав в прятки. А ці пацани вже в цьому році вже просто знімають такі рівні кадри. Та я такі рівні кадри почав знімати тільки на перший рік, коли вже розвалив свій дрон 10 раз. Що це за фігня повзе? Прикольно, але бачиш, тебе тишечки картинка темновата. Але прикольно. А ти в плані його покажеш, як він ламає, та ці розходяться оці льдинки? Покажеш чи ні? А чо ти раз зупинився, поняв, що якась фігня і знову нажав рек. Друже, треба було показати в плані. Цей кадр дуже дивний. Ну, в чому прикол? Там не попало в кадр, там не попало в кадр. Ну, якось воно дуже странно. Ти розумієш, що тебе мінік? У тебе Mavic. І в тебе, коли темніє, дуже картинка така бячна. Бачите, бо все темне. Ну, якби дивно все виглядає. Мені здається, що ти зараз висасуєш з цього ролику що завгодно. Я, в принципі, коли я починав, я теж знімав всяку фігню підряд, карусель, дерево, ще щось. Але, ну, я бачу, ти намагаєшся робити вже рівні кадри, мені подобається, це непогано.
Але з композицією в тебе щось дивне. Бачиш, тебе зліва куча всякої фігні, справа ти все пожрав. Це, я бачу, намивають пісок, закручують сваї і буду зверху ставити... робити міст. Але, ну, друзі, чесно, давайте будемо чесними перед собою. Ну, хлопець в такому віці, бачите, як рівно знімає, що навіть багато кому ще далеко до цього. Але з композицією треба ще попрацювати. Ну, чесно, нам вже нудно дивитися далі. От дивись, ну, вже 3 хвилини, ну, ми вже зрозуміли, що там насипають, але, ну, далі, буде якийсь сюжет розвиватися чи ні? Бачите, бо вже все пішло одне і те ж саме. Eyes on Three. Все те ж саме. Тобто, можна було в 3 ролики повністю закрити, тобто в 3 плани закрити повністю весь ролик. І дивись, якщо ти робив там інфографіку, що ось там ми буримо на таку-то глибину, був такий-то план, там 3D-шки, там чух-чух-чух. Ну це, звісно, щось там починає бросити, але, ну дійсно, щось було б цікаве, а то одне й те саме. Тобто 1 хвилина і це було б достатньо. Якщо ти хочеш робити довго, то роби, будь ласка, інфографіку, що така ти глибина, стільки-то часу, стільки-то там бетону. Тобто, да, можна було це все якось обіграти. А так воно дуже... дуже якось воно все однотипне. І підписуйтесь. Буде круто. У тебе узка... спарюється. Дивись, друже, для твого віку це непогано, але зрозумій, дуже однотипні плани, довго, нудно, містами ти просто кидав камеру, але взагалом давай ще познімай відосиків і ми вже прожаримо наступні твоє відео. Але найголовніша твоя проблема в тому, що в тебе неправильно побудований сюжет і дуже скучно весь час дивитися на одне те саме, тим паче ти темнив дуже сильно картинку, темновато вийшло. Дуже багато дубль кадрів в тебе використовується. Зроби витримку більш довше, бо в тебе все одно дуже темновато, але непогано для 10-річного. Дякую тобі за роботу, рухаємось далі. І так, друзі, зробив підтримку каналу Sky Director. Привіт, друже, дуже радий тебе бачити. Багато ми вже бачили твоїх робіт, сподіваюся, тебе щось цікаве новеньке вже вийшло. Юра, дякую тобі велике за прожарку, дякую за критику, на підтримку улюбленого каналу, тобі удачі і хороших кадрів. Дякую тобі, друже, Sky Director, давай зайдемо на твій канал, подивимося, що ти там накліпав, мені навіть цікаво. І так, друже, я зайшов на твій канал, я знаю, що ти не хотів, але ми зайшли, ми всі бачили твої вже роботи, вони дійсно круті. І так, Cinematic Video by Drone from Estonia, Saaremaa, Iceland 4K. Що у нас по музиці, друже? Музика, нічого по музиці не бачу. А, артист, айо, немає в мене такі підписочки, тому давай так, подивимось. Sky Director, друзі, це наш постійний гість в прожарках. Вау, оце прикольно ти поставив кадр, дійсно мені подобається. Да, ми твою ж Естонію скоро будемо... Скоро ми про твою Естонію будемо знати більше, ніж хто інший. Вау, яка гарна фортеця. Ну дійсно круто. Ну, знаю, твій цитокор. Прям навіть ні до чого не можна придратися. Дуже круто знято, мені подобається. Ну це вже профі, друзі. Sky Director, ми дуже багато бачили його робіт. І дійсно, ну це профі. Він знає, як фарбувати, як ставити кадр, як вести кадр. Прям я можу зараз просто сісти так і розвалитися і дивитися якийсь фільм. Sky Director, ну як завжди ти радуєш нам своїми крутими роботами, кором, красавчик. Вау, клас. Ух ти, оце прям кіно, що ти поставив, мені дуже подобається. Нагадує мені якийсь там... локацію від Властелин колець. Круто. Таке відчуття, що ніби ти знімав на інспуху. Вау, як зайшли класно. Птахи. То був лічний кадр. Може бути.
Таке собі. О, Dual Zoom, ну це нормас, оце я понімаю, тема. А хто вітряк обризував? Де його кінцівки? Оце крутий кадр. Ну, красавчик. Профі, нагадую наш Пірогово в Києві. Оце класний кадр, блін, такі все такі гарнесенькі. Ого, звідки стільки дронів взялося, не поняв. Ух ти, оце ти поставив класно. Ні, ну, знаєш, коли бачиш такі класні роботи, хочеш чисто розвалитися і дивитися. Вау, оце ти поставив круто. Красава. На заході сонця. Та ти що, ну красавчик. Вау. Dolly Zoom. Ну що, це тебе нова фішка вже, Dolly Zoom. Раніше ти не робив. Оце круто ти поставив. Вау, реально якісь такі фільми жахів, знаєте, коли такі локації. Але круто ти зняв, мені дуже подобається, красавчик. Чого там підгуляв трошечки камери, а? Я розумію, що ти зараз закінчуєш відео, так? Судячи по... Да, судячи по замислу. Film by Sky Director. Друже, як завжди, порадував нас своєю роботою, дуже мені сподобалося. Той випадок, коли просто розвалився і просто не хотілося нічого критикувати, тому що, ну, дійсно було дуже цікаво дивитися на твою роботу. Друзі, будь ласка, поставте цій роботі лайк, бо, ну, дійсно автор створює неймовірні роботи і з кожним разом ще круче і круче в нього виходять роботи, і це дійсно вже професіонал своєї роботи. Директор, велике дякую тобі за твої класні творчі роботи і сподіваюся, що ти порадиш нас своїми ще крутими роботами. Тому дякую. І так, друзі, наступну роботу, яку ми будемо дивитися, це Гарпаліон. Чи Гарпаліон, вибач, можу неправильно казати. Музика з Epidemic Sound знято на Air 2S в 7 без аварійних польотів. Ну, це як вийде. І так, друзі, ми на каналі Гарпаліон. Ого, чого ти тільки не знімав? Я бачу, що ти з Казахстану, тому що бачу багато тебе відосів звідти, але давай подивимося роботу, яку ти нам скинув на прожарку. І так, відео ЖК Байконур, Нур-Султан, Казахстан. Нур-Султан – це столиця вашої країни, мабуть, так? Правильно я кажу, чи ні? Бо там є Алматы та Астана, і, по-моєму... Астану перейменували в Нур-Султан, чи я помиляюся? Виправ мене в коментарях, будь ласка. Так, друзі, ЖК Байконур, але непогано пофарбовано, мені подобається. О, що відбувається? Але якось, ну, картинка... А чого ти зупинився на місці? Ей, алло. А чого ти піднімався такий, зупинився, поблимав, ускорився? Ей, друже, що відбувається? А чому ми стоїмо на місці, як веб-камера? О, двіжуха почалася. Є, таймлапс – це кайф. Ей, веб-камера! Я веб-камера! Я рухаюся ось так і ось так. Оце класний кадр. Ей, ти що, реально веб-камеру включив, друже? Ні, ну це ж не серйозно. Астана, мол. Воу. Прикольно. Ти хотів зробити динаміку, але, дружба, ну, вибач, але тебе одні общаки. Розумієш, там зробив динаміку, там чух, там машина крупним планом, тебе бачиш? На одній висоті все знято. Ей, антифлікер зроби, в тебе блимає там, по сторонам. Тільки не кажи, що тебе весь це відео буде зараз, весь час, траси. Ти ЖК ж показував, правильно? О, таймлапс. Оце класний кадр. До речі, може бути. Ей, що за... Оце класний кадр, мені подобається, як поставлено. Але, дивись, ти ускорюєш і починає воно розколбас створити. Оце класний кадр. Silk Wave Center. Непогано. Такий, як, знаєш,
Це якась комп'ютерна гра, така цветокорекція і так поставлені композиції. Бути зараз якийсь Vice City, GTA грає, San Andreas, зараз такий фух на мод, який буду насипати, коротше, лупасити всіх, зараз зірки ловити буде, мінти будуть ганяти, ай, коротше, така от асоціація з Vice City, мені чомусь, не знаю. Напишіть в коментарях, у когось теж така асоціація, чи я якийсь ненормальний. Але, ну, мені подобається якість картинки, вона така чітка і вау, фу-фу-фу, двіжуха почалася, чух. Ну, щось в цьому є, але, друже, знову ж таки, ЖК Байконур. Мені сподобалося дуже, як ти пофарбував, це факт. Але я не можу зрозуміти, чому в тебе якийсь тектонік стайл, розковбас, наркоманський двіж. Тобто, якщо ти робиш таку динаміку, то тобі треба, знаєш, там, така динаміка, вона буде актуальна, якщо, там, приклад, там, робиш такий фух, швиденький такий спідрамп, раз, там, хтось в салоні машині йде, навіть, да? Раз, спідрамп, там, хтось там йде по вулиці, там, по телефону говорить, знаєш, там, раз, там, якась собака гавкає, там, гризе когось. А так тебе виходить, що спідрамп на одні ті ж самі кадри. Тобто, траса общакова, спідрамп на общакову іншу трасу, і потім веб-камера. Я вліво, вправо, вверх, вниз, якийсь робостайл. Ну, це не серйозно. І чому ЖК Байконур? Ну, чому прикол? Ну, тобто, і було б круто, якщо ти попрацював би з цим ЖК Байконур, якщо тебе відео називається ЖК Байконур, як відзеркалюються об'єкти від цих вікон цього ЖК Байконур, якісь там планчики покліпати. Щось так в тебе вийшло, що пів тебе півролику, чомусь траса в одному плані. Навіть тобі можу показати, в якому. Дивись, в тебе чомусь, в принципі, все в такому плані знято, як в перспективу, та і отак вниз, строго. І все. І спідрампи зроблені. І перехрестя три штуки всунув. І все. Тобто, ну, в чому прикол? Не вистачає ще більше планів, які там люди ходять. Добре, ти зробив таймлапси, ти зробив гіперлапси трафіку, добре, окей. Зроби гіперлапси людей, як вікна блимають від того, як включають і виключають світло. Але от твої веб-камери стайл мені якось не зрозумілі. Оце крутий кадр, чесно, він мені дуже сподобався. Але бач, ти кидаєш тисячки камерою, це дивно. А цей кадр прям дійсно зараз опускається начальний кадр. ЖК Султан, опускається камера, і тут така фух, машина влітає, там чу-чу, мігалки, машини ганяють, перестрілка, фу-фу-фу, екшн, движ. От така в мене щось асоціація, не знаю, реально Vice City. Фух, і ти опускаєш кадр, чикс. І ось ти повернув раз, там, наприклад, хтось в машині сидить там по телефону, говорить, типу, у нас є спецзадання, фу-фух, там якийсь такий, ну, в тебе стиль ЖК Байконура, якому ти... Я подумав, що ти робиш рекламу ЖК Байконур, а ти якийсь там екшен в трафіку зробив, але, ну, сам себе зловив в пастку. Ну так, Арпалін, хочу тобі поставити рівень 25. Да, в принципі, ти щось таке накльовується в тебе, таке цікаво, але, ну, сюжет трішечки дивний. Камера, я тобі ставлю 15. Ну, дивно, що ти робиш такі, а я робот, я знімаю як веб-камера, ну, це ж не серйозно, камо. Але настроїв ти її нормас. Колір, ставлю тобі 30, дійсно, мені колір зайшов, ну, не знаю чому, ну, щось він якось ципанув мені, цей колір такий реально кіношний, такий прям, якийсь трилер, ужасник, детектив, бойовик, ну, щось в цьому є, красава. Утримання твого ролику 30, в принципі, цікаво було, що буде, але під кінець я зрозумів, що, ну, це якийсь розковбас екшенський. І я сподівався, що такий пішов розковбас і буде зараз якийсь двіж, а це було не те саме, і знаєш, як шарик лопнув. Ну, надії були ось такі, а результат вийшов отак. Монтаж ставлю тобі 15, ну, якось ти накосячив. Ну, як так ти одне те саме кадри ставиш підряд? Ну, майже схожі. Ну, це ж якось набридає. Ну, один раз став, ну, два, ну, не п'ять разів підряд, наприклад, да? Загалом я тобі ставлю 23. Це непогано, друже. Так що давай, твори ще і чекаю наступні твої відео. Дякую за підтримку каналу. І так, друзі, наступне відео, яке ми будемо дивитися, це Діма. Діма Делерт, Mavic 2 Pro. Привіт, дивився твої прожарки і захотілося почути твою думку по монтажу дрону відео. Вибач, з кольором не працював музло з аудіо джангла. Окей, добре, давай подивимося, що ти нам прислав. І так, ми на каналі Діма Діма. Ну, класний канал, чого би і ні. Kyiv R&B Air Video, Kyiv Air City. Хуя... Що?
Що за хуялуал? Вибач, але я бачу якусь хуалю. Хуялуал. Це норм чи ні? Дуже смішна назва. Ага, ну дружба, ну вибач, але забанять мене за твій звук. Але на 5 сек може нормально. Якийсь дикий запад. О, непогано, мені подобається. Собакен. Дівчисько, привіт. А, ну... непогано такі шоу-ріл про Київ. О, мені подобається, щось в цьому є такі шоу-ріл. Прикольно. О, класно поставив кадр. Непогано, слухай. Кор норм. Мені подобається кор. Шух, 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 такий прям шоу-ріл. Трафік, люди. Дівчина. Щось в цьому є, чесно. От щось в цьому є. Ух ти, прикольна ця композиція, мені подобається. Слухай, непогано. От дійсно щось в цьому є. Ще й з камеркою, гіперлапсики, туди-сюди, кольори, комфортаунчик, чик-чик, контрактова, вагонетки, як так називаю. О, знову дівчина. Арсенальна. Славутич, о, Лаура. А це да, Костел Святого Николая. Слухай, ну мені реально заперло твоє відео, чесно, щось в ньому є. Чесно, мені сподобалося, але чого в тебе якась музика, якийсь дикий захід? Мені допоможеться така асоціація, що зараз буде такий, знаєш, Техас, такий ковбой, такий, я зараз тебе пристрілю, ні, я зараз тебе пристрілю, такий, знаєш, дуель, такий, хто кого вперше завалить, такі, знаєш, ну музика трошечки не в тему. Це ж, ну, Київ, Україна трошечки не то по музиці. Але, чесно, кор кайф. Такий Industrial Kiev. Є дійсно круті в тебе кадри. Депо, місто, життя, міста, рух. В принципі, цей ролик мені подобається, дійсно. Душа в нього є, цього ролика. Знаєш, один, що був комфортам, потім метро, потім знову комфортам. Тобто треба тобі було згрупувати по тематиці. О, синього дуже багато було там, де дівчина йшла. Славутич. Пережарив картинку. Але, ну... немає розковбасу, немає щось такого кривого, косого. Друже, непогано ти мені. Мені подобається. Життя Києва. Рух Києва. Якась така філософія є, мені подобається. Але техаська музика, ну прям вообще, ну ні туди, ні сюди. Так, Діма, ставлю тобі рівень 50. Мені сподобалося, але хотілося ще більше локацій. Тому що якось на одній локації ти дуже багато показав кадрів. Камера, ставлю тобі 50. Було чітко, рівно, як по рельсам, цікаво, різними стилями, красава. Колір, ставлю 45. Десь ти пережарював, але непогано в цілому. Утримання 50. Хотілося дивитися ще і ще. Клас. Монтаж ставлю 45. Ну, був в тебе вже комфортам, ти його чомусь спочатку і потім в кінці його вставив. Якось перебив іншими кадрами, в принципі, непогано. Але мені не вистачало ще більше локацій. Не знаю чому, але таке мене враження. Загалом ця робота твоя отримує 48. Це непогано. Поки що ти саме крутий на прожарці. Подивись, може хтось тебе ще переплюне, але молодець, мені подобається і твори ще красавчик. І так, друзі, наступну роботу, яку ми будемо дивитися, це Олександра Бурлакова. Привіт! Минулого разу я помилився ссылкою і прислав на прожарку ролик про стадіон. Виправляюсь. Музика без авторських прав, голос священника. О, цікаво, такого ще нас не було. Відео трішки затягнуто, тому буду дуже вдячний, якщо розповіш, яких моментів не вистачає для більшої видовищності. Ну і де в мене косяки? Заздалегідь велике дякую. Добре, зараз подивимося на твою роботу. І так, друзі, ми на каналі Олександра Бурлакова. Творча студія Печкіна. Ого, скільки ти сьогодні знімав вже? Ого, та тут я бачу, ти конкретно знімаєш. Ну добре, давай подивимося роботу, яку ти нам прислав на прожарочку. DJI Air 2S, розповідь про зруйновану церкву Петра в селищі Авсюкіно. Зима 2020, політ на дроні. Старообрядчиська церква, селище Авсюкіно.
Початок непоганий такий. Храм свідетелі Петра і Митрополіта. А, друзі, у нас ще є закадровий голос, це дуже круто. Деревня всюди появилася в 1905 году. Здесь обучали закону Божу. Ну, це така ерекція, мені дуже подобається, все так класно пофарбовано, все ніжно таке. Закадрою в тему, я відчуваю, що записував священник цю сповідь. А, це зруйнований. Ще круто, що сніг йде. О, небо пережарив, ой, пережарив. Ну, що за цикада? Навіщо людей показувати? Ну, він трошечки не в тему. А чого тебе такий ще був чорний екран між кадрами? Оце класний кадр. Класний кадр. Там небо було тебе пережарене. А, воно ще й діє! Я розумію, що це зруйнована частина храму, де вівтар. Дуже швидко піднімаєш камеру. Дроном краще виходить, ніж камерою, я хочу сказати тобі. Ой, пережарене небо в тебе і щось дуже швидко почалося ковбасити. Ні, це вже трішечки занадто багато. О, от на дрон воно краще виглядає. Погано змачив ти кадри між камерою та дроном. Ну, розумієш, локація така специфічна. Справа в тому, що ну тут зробив тим 15 планів, ну і все. В принципі, що ти ще зможеш показати? І щось мені здається, що ти починаєш показувати одне й те саме. Ну ось... Таке відчуття, що зараз ролик буде закінчуватись. Ні, ти вирішив зробити орбіту. Ні, друже, все, це вже перебор. Це вже занадто. Тобто треба було тут зупинитися. Цей кадр вже був спочатку. Ти знов його повторюєш. І дивись, в тебе початку ролику було без сонця, а зараз сонцем. Мені здається, що треба було вибрати всі кадри сонцем, і це було б достатньо. Бо тебе все воно знову повторюється. Можуть бути такі круті прольоти, але такі як під екшен. Ні, все, це вже перебор. Тебе монах задом ходить. Оце прикольний кадр, але, ну, друже, сам себе не знімає, це брак. А кадр сам по собі норм. Зверху воно дуже погано виглядає, краще не показує. Знову орбіту ти показуєш, друже, все. Занадто багато орбіт, все, досить. Все, далі вже пішла на Дотіна. Людей в кадрі не показуй. Досить. Ну все, далі ти пішов знімати всяку жесть. Повторюється все одне те саме. Я бачу, якась кіностудія знімає, як люди йдуть до храму. А ти тим часом знімаєш на дрон, я зрозумів. І зупинив кадр. Все, орбіту ми вже бачили, людей в храмі ми вже не треба показувати. Ну, да, дуже затягнуто. Краш-бонус! А ну-ка давай. Так, і що тут таке? О, вау, щет, о май годнес! Що, вижив дрон? Ніфіга собі, ну красава! Зараз! О, все, це капець! Ти розвалив дрон, друже, ну це тупо, реально. А що трапилось? Напиши в коментарях, як ти зміг його розвалити. Це, ну, дійсно було тупо. Коротше, дивись, початок був нормальний, починаємо зі входу, крупнячки, все, ок, це токорчик, норм. Але, ну дивись, далі, без сонця, а потім сонцем почав. І робити, ти, щоб ти розумів, першу половину ролику зняв краще, ніж потім, коли вийшло сонце. Далі ти починаєш робити орбіти, взяти нам робити брейкданс з кожним кадром. Ну це дуже дивно.
І мені здається, що перебор. 2 хвилини максимум, що ролик повинен був йти. Круто, що є закадрове, тому що цікаво було послухати, що каже нам священник, але ну далі почався тебе розковбас. Дуже багато ти почав брейкданс, дрифтувати кадри, робити прискорення з-під ремпи, ну воно трошечки не в тім. Оце кадр прикольно, ти виходив з дерев, клас, це вообще прям. Я розумію, що це, в принципі, коробка, яку треба зняти красиво. В принципі, за 2 хвилини ти повністю зміг розповісти всю історію цієї церкви і не повторювати одні ті ж самі кадри. От такі крупнячки дуже класно, оце подобається. Що ми розглядаємо? Оце кадр з камери треш, дійсно. Воно з тебе не змачене, так ну, дуже дивно виглядає, і ще пиріжонка тобі по небу використовує зебру. А так, в принципі, непогано, але затягнуто. Ось що тобі можу сказати. Але ця корекція мені подобається. Сніг в тебе білий, не синій, нема в тебе пересвітів. Мені, в принципі, подобається. Але камера тут трошечки на халтуру. І так, Олександр, ставлю тобі рівень пілота 30. Сняв непогано, лінійно, спокійно, без якихось там розковбасів. Подобається, але, ну, все-таки, твій point of interest трішечки задовбав та з-під рампи. Тут, в даному випадку, дуже не в тему. Камера, ставлю 30. Не було у нас пересвітів, у нас все було чотіка, там пару таких кадрів, але то на камеру було у нас пересвіти. Лінійно і все чітко, як треба. Колір, тобі ставлю 35. Кольорова корекція мені дуже сподобалася, тому, в принципі, це непогано. Утримання глядача твоїм роликом ставлю 20, тому що десь після хвилини мені захотілося вже його вимкнути, бо почалося все одне й те саме повторюватися і стало нудно. Тому ось так. Монтаж ставлю тобі 20. Я не розумію, чому, коли ти монтуєш, ти не бачиш, що в тебе одне й те саме кадри йдуть. Якщо ти один раз показав кадр, навіщо його дубль знову вставляти і робити собі хронометраж? Ну це тупо. Загальний бал тобі ставлю 27. Непогано, друже, молодець. Чекаємо на наступні твої відео. І так, друзі, наступну роботу, кому будемо дивитися, це Клім Байкот. Музика з Epidemic Sound. Привіт, це мій 3-й політ і 1-й на Mavic DJI Air 2. Дякую за критику і уроки. За покрас сину не свари, камера була в авто і без фільтру. Ну ти знаєш, що це вже косяк. Привіт тобі і SkyDirect, тебе вже якісь фанати з'явилися. Давай подивимося на твою роботу, що ти нам прислав. Вау, дуже гарно. Перший кадр вже епічний. Outro in Estonia. Вау, та ти що, прям Discovery Video Man. Це дуже гарно. Вау. Оце я розумію рівень у автора. Красавчик. Дуже гарно. Ну, трішечки дерева щось не дуже виглядають. Вау, клас. Дуже гарно. Якось сильно провалено в тебе. Вау, це класне. Трішечки дивний такий перехід. Цей кадр не дуже. Ну, нема до чого прив'язатися. Ну, було та, звичайно. О, маячок. Може бути. Музика така кельтська в тебе, така скандинавська. Класна ця корекція, мені подобається. Ух ти, корівки. А це дичавші корівки, чи хтось їх пасе? Є пастух? Класний кадр. Нафіга ти парашу знімаєш, я не розумію. Навіщо? Це ж не художньо виглядає. Ух ти, такий шланг до нього йде. А, це мабуть рибу розводять, чи сітки кидають. Сітки, скоріш всього. Непоганий кадр. В нього щось горить, пічка мабуть. Вау, динаміка, клас. І щоб якась там машина їхала. Вау, це непогано, яке красиве небо і прям пофарбовано кайф. Непогано, подобається. Ей, а чо камера зупинилася? Ей. Що ти робиш? Все, це брак. О, долі зумчик, непогано. Може бути. Може бути. Все, перебор, досить. Ой, друже, дуже темно. Локація крута, поставив норм, але, бачиш, без сонця, ну, вийшла бяка. Дуже темно і не можна продивитися всі нюанси цієї локації.
Оце непоганий кадр, прикольно поставив. Фу. Бачиш, ці дергання, вони трошечки так собі. Ну, щось в цьому є, але ефект щось не зачепив мене. Ми ж не знімаємо Need for Speed Underground якийсь. Бачиш, сонечко вийшло, вже ще більш-менш краще. Знову повторюю цей кадр. Але це краще, тому що ти поступово відкриваєш локацію. Вау, який закат, та ти що. О, оце краще всього. Оце краще всього кадр із всіх. По цьому замку. Щось тебе весь час швидкість гуляє. Спідрампи треба теж вміти робити. Ой, тут ти трошечки взяв і пережарив. Хайлайтиться дуже сильно ти задрав. Бачиш, тебе сильно все ярке. А, це ми вже бачили, Sky Director, цю ж локацію. Непогано, але щось шумить, я бачу. Десь щось бачу грейн. А так непогано. На заході сонця теж непогано, подобається. Ну якось у Sky Director воно краще вийшло. Ну, цим кадром можна закінчити ролик. Ей, а нафіга ти робиш назад? Навіщо? Ти передумав в якийсь момент, типу, та ні, я повернусь назад? Ну, це дійсно дуже дивно виглядає. Filmed in Estonia by acclaimed bycode. Непогана робота, мені подобається, але є певні нюанси. Дивись. Ось початок в тебе, ну, прям вау-ефект. Дійсно, тебе початок вийшов. От ролик тримав повністю цілих 25 секунд, прям просто вау-вау-вау. Шкода, що ти більше не попрацював на цій локації, може ти спішив, але бачиш, як тільки ти опустився дерева, де піднімається туман, пробивають лучики, це просто... Оце реально круто. От прям мега круто. Може бути. Мені не сподобався чомусь цей ліс. Ми бачили, які красиві в тих планах показували ціла місцевість, а просто тупо ліс в паттерні, воно не дуже виглядає класно. Оце крутий кадр. Якщо ти би політав тут на цій місцевості дуже низько, щоб все було відзеркалене, то було б теж класно. Цей кадр, він сам по собі, в принципі, прикольно поставлений, але бачиш, тебе в центрі дуже темно. І не зрозуміло, що це таке, як будто якось тебе матриця вигоріла на дроні. Таке відчуття. Ось, тому, якщо сонечко сюди пробивало, засвітило цю полянку, цю воду, було б краще. А так, бачиш, якийсь, знаєш, як якийсь там фурункул вискочив, ну. Оцей кадр прям кайф. Як око таке, оцей крутий кадр. Прям красав. Але перехід трішечки такий, ну, дивний. Бачиш, із темного переходиш на світле, і я розумію, що ти хотів через дерево прийти, треба було робити це дуже швидко. Раз. А в тебе так довго, як будто хтось тобі дворник причепив на камеру і отак поступово починає відкривати. Кадр може бути. Оцей кадр лишній, маяк, норм. Але нафіга ти показував тубзик, я взагалі не розумію. Нафіга ти показав тубзик в цьому класному ролику? Ну, треба ж розуміти, що є ще і естетична якась складова твого ролику, і взяти показувати десь і скрути, ну якось таке собі. Ну, не дуже етично, я сказав би тобі так. Оце дійсно кадр під питанням, але пофарбував ти його як надо. Кораблик непогано, в принципі, його інакше не знімеш, непогано. Дивись, що можна було ще зробити з цим маяком? Бачиш, що є небо, є в нас ландшафт, і маяк має, бачиш, таку лінію. І дуже круто було, якщо б ти зробив такий слайдер, або покрутився вокруг цього маяка, щоб у тебе було половина чорного на небі і біле на землі, і це було б теж вау-ефект. Я не розумію, чому ось ти ведеш кадр, я бачу, ти стоїш в тіні, і починає тебе дрон поступово зменшувати швидкість і майже зовсім встав. Навіщо так ти зробив? А так непогано в цілому. Тут дуже темно, друже. Ну, я дуже сильно сумніваюся, що це така чорна у нього така трава. Я думаю, що тут травка буде зеленувата, правда? А вийшло, як будто хтось взяв і висосав у трави весь сатурейшн. Ну, дійсно дуже дивно. Цей ефект, чесно, FPV, не до FPV ефект, трішечки дивний вийшов, чесно. Якщо ти спокійно б вилетів, було б краще. Бачиш, я тут помітив, що трава все-таки не чорна,
як якась лава, а все-таки зелена. Цю локацію мені сподобалося, як зняв Sky Director. Він дуже круто зняв, і мені дуже сильно смущає, чому в тебе грейн, якийсь фільм-ефект на цьому кадрі, і дуже так щось дивно виглядає. А так може бути. Летів сюди, а потім ти передумав і вирішив зробити назад ось таким чином. Ну, трішечки дивно виглядає, чесно. Так, друже, канал Байкот, ставлю тобі рівень 50. Мені дуже сподобалося, майже на рівні, як у Sky Director, але у Sky Director якось воно більш душевно вийшло і менше таких дивних речей. Камера ставлю тобі 45. Мені сподобалося, як ти ведеш кадри, але інколи не можу зрозуміти, чому в тебе дуже в якийсь момент дивно зупиняється дрон і починає стояти. Колір ставлю тобі 40. Мені сподобалося, як ти пофарбував, але чомусь ти вирішив фортецю зробити таку, як будто вона з'явилася з якогось пекла. Утримання ставлю тобі 50. Мені сподобалося, хотілося дивитися ще і ще. Монтаж ставлю тобі 45. Ну, трішечки дивно, що в тебе спідремп такий йде з ефектом Need for Speed Underground, з таким розмиттям. Ну, це не дуже прикольно. Ще й різна швидкість тебе виходила і трясся дрон. Загальний бал отримуєш 46. Друже, це дуже одна із сильніших робіт. І мені дуже сподобалося, але більше параша не став в кадр, добре? Молодець, чекаємо ще на наступні твої роботи. І так, друзі, наступну роботу, кому будемо дивитися, Сергія Острофа. Дрон Mavic Mini, музика без копірайту, не перший політ, но перше повноцінне змонтоване відео. Покритикуй зйомку і монтаж. Дякую. Добре. І так, друзі, ми на каналі Сергія Острофа. Греція в тебе, Франція, Вінпіл. Greece Drone Fly, Aerial View of Peloponnes. Давай подивимося, як ти зняв Грецію. 2021. Ну, початок може бути. Оу. Ох, та ти що, прям таки вірвався в кадр. Оце прям зайшов, вірвався в кадр, прям по кайфу. Але я бачу, ти на авто знімав, якось тебе все стрибає. Це прикольний кадр, але розумієш, ну, починати відео про Грецію з ржавого
корабля, це якось дуже тупо, чесно. Треба починати було з якихось общаків гарних, таких, знаєш, з природи. А ти починаєш з якоїсь розвалюхи. З переходу на сонце може бути, але дивись, ну ти перейшов і показав нам якусь чорну діру. Не пройшов взагалі зовсім. Ну це може бути. Може бути, але ти сильно вперся в землю. Знову таки, ти вперся чомусь камерою сугубо під 45 градусів. Навіщо? Я розумію, що ти поступово будеш піднімати, а так, ну, це дуже тупо. Цей кадр прикольний, але трошечки в тебе все з'їхало чомусь вправо. Хотілося, щоб ти по центру летів, де ці такі поплавки, і щоб по сторонам вони були, було б набагато краще. А так якось в тебе все перекошено. А локація прикольна. Це ж також прикольно, але в тебе все-таки шумно, я бачу, що ти вже знімав, коли було темно. Але прикольно придумав. І перехід зразу на місто теж непоганий. Отут прям молодець. Тут ти щось вирішив зробити, я літаю як FPV, починає во всі сторони повертати камерою, все в тебе якесь трошечки дивне по кольору. Ну тут нема до чого прив'язати свій зір, розумієш, трішечки скучно, скучна локація. Нема до чого прив'язатися зовсім. Ось і показуєш там нову локацію, але чомусь ти не вирішив політати ще низько над цими всіми руїнами, колони, крупний планчик зробити якийсь. Тебе щось завжди якось далеко. І ти чомусь вирішив використовувати такий дуже дивний ракурс. Ну, якось дивно. Симетрично треба було його якось зняти. Оце непоганий такий хід зйомки, але треба було тобі потім камеру підняти вверх, а так ти просто вперся якось дивно. І знову ти вирішив показувати нам канал. Оцей кадр чомусь фіолетовий дуже сильно, і такий раз, і дрон дуже втомився. Дана локація, в принципі, непогана, і світло мені більш-менш подобається, але дивись, в тебе якесь все бліде, якісь жони. Я розумію, що ти знімав вже, коли вже було сонце в зеніті, але ND-фільтр, і чому в тебе все авто, і дивись. Треба більше було зробити неба або 50 на 50, тобто 50 води, 50 неба і цю штуку збоку. Було б круто. Я бачу, що зверху є якась фортеця. Треба було там ще познімати щось. Оцей кадр дуже дивний, чесно. Не знаю, навіщо ти його зняв і закінчив цим кадром. Ну, дивно. Дуже не вистачає більше локацій, зйомок і крупності планів. Дуже багато трішечки зняв мусору. Давай я покажу, як я знімав Грецію. Дивись, я знімав Афіни, Акрополь. Такі, бачиш, нема в мене пережжених кадрів. Все чітко, рівномірно, без розковбасу, не в FPV стайлі. Бачиш такі проводочки, общак, середній, крупний план, в плані, загальний план, полуоберти. Отакі ось, бачиш, які плани в мене? Ось я знімав той же самий канал, але коли щось на ньому рухалося. Бачиш, я спеціально чекав, щоб щось на ньому буде плисти, тому що, ну, дуже пустувати кадр, коли нічого не відбувається в ньому. Я за ним ганявся дуже довго, але він прикрашає рух, він прикрашає і робить якусь цікавість кадру. Бачиш, у мене такий спокійний кадр, як Discovery зйомку ти робиш, щоб не було чого пережженого, не було такогось якогось темного дуже. Бачиш, у мене картинка, вона рівномірна, тобто у мене небо не пересвічене, у мене низ не перетемнений, у мене все чітко збалансована картинка, тому що використовую ND-фільтр і налаштовую камеру вручну. Такі монументальні треба кадри було ставити, щоб можна було просто дивитися, заліпати і розглядати цю локацію. Якісь такі дві, щоб щось там плавало, все це ж було поряд, я не знаю, чому ти не знімав. Щоб зняти щось круто, треба за цим ганятися, треба шукати цікаві кадри, висиджувати як снайпер кадри. Я ніколи не знімаю, коли сонце в зеніті, тому що, ну, дуже воно виходить таке пережжене, розумієш? І так, Сергій Остров, ставлю тобі за твою роботу рівень 15. Дуже багато тобі ще треба попрацювати, тому що, ну, дуже дивно, що в тебе немає ще фільтрів. Ти якось весь час знімаєш далеко, в тебе камера весь час дивиться під одним ракурсом, і ти ще не відчуваєш прекрасно. Над цим треба ще працювати, і просто подивись мою роботу про Грецію, як я її зняв, і ти зрозумієш, що тобі необхідно. Камера, ставлю тобі 10, вона в тебе не настроєна, в тебе все на авто, і я бачу, що в тебе пережарена картинка. Чому ти не користуєшся зеброю? Колір ставлю 10, він дуже дивний, в тебе дуже багато пересвітлених кадрів, використовуй зебру, в тебе дуже багато темних.
темних кадрів. Треба все це відчувати і користуватися експонометром. Утримання ставлю тобі 10. В якийсь момент я зрозумів, що стало якось дуже скучно, тому що ти почав знімати все підряд якось дивно. Ти чомусь не робиш більше планів. Ти зняв різні плани кораблю, а на інших локаціях ти чомусь не робив більше планів. Це дуже дивно. Монтаж ставлю тобі 10. Ну, чесно, трішечки дивно, що в початку тебе починається з розвалин, потім тебе якось воно все починає якось рухатися дуже дивно. І навчись працювати золотим перетином, тому що він тобі допоможе правильно виставляти композицію. Загальний бал ти за свою роботу отримуєш 11. Тобі ще дуже багато треба попрацювати і сподіваюся, що наступні роботи будуть тебе більш краще. І так, друзі, наступну роботу, яку будемо дивитися, це Азамат. Привіт, знято на AR2, локація Росія, Республіка Башкортостан, скала Айгір, досвід півроку, музика куплена в Epidemic Sound, дякую. Ну добре, давай подивимося на твою роботу, Азамат. І так, друзі, ми на каналі Азамата Кагарманова, да, щось тебе маловато робити, але давай подивимося, може щось в тебе є круте. І так, робота Айгір 4К. Тебе пережений був камінь. Оце класний кадр, мені подобається. Непогано. Такий прям як метеора. Ой, тебе щось тут ядовиті якісь дерева, але фактура прикольна, такий паттерн. Це прикольно, але з цього ролик начебто починався, да? Дивись. Ти летів тільки що вперед, потім назад, і так не можна робити. Треба було якийсь між ними поставити проміжний кадр. Так, Азамат, що хочу сказати по твоїй роботі? Це не найкращий був початок для цього твого ролику, тому що, ну, трішечки воно дивне, да, я розумію, що ти хотів поїзд познімати, але в даному контексті він трішечки дивно виглядає. Я думаю, що круто було б, якщо ти починав би кадр, де ти знімаєш крупним планом цю місцевість. От, наприклад, з цього можна було почати. Завжди треба починати своє відео з епіку і закінчувати своє відео завжди епіком. Тому що людина запам'ятовує завжди початок і кінець. І ти повинен весь час робити як насос. Спочатку епік і з такими хвилями робити свій ролик. А в тебе виходить так, що спочатку якось скучно, а потім під кінець ти щось якось розгулявся, але людина може до цього часу навіть і не дойти. Людина подивиться перших 5 секунд і скаже, типу, Таня, якась фігня, і вирубить. Тому треба важливо робити спочатку круті епіки. От ось цього можна було починати свій відос. Оцей початок, де поїзд, ну це трішечки, не знаю, я б ці кадри би не використовував. І ти закінчив цим же самим кадром, але продовжив, це також якось дивно. В принципі, можна було зробити максимум на 1,5 хвилини цей ролик, і це було
більш ніж достатньо. Я розумію, що дуже складно знімати якийсь там кусок гори, я знаю, це дуже складно. Якщо ти не можеш більше зняти, роби там на 30 секунд, на 1 хвилину. І це більш ніж достатньо, щоб донести свою думку про цю місцевість. Якщо тобі немає чого там знімати. Але навіщо робити там на 3 хвилини і висасувати з пальцю свої кадри? І мені ще не вистачило більше кадрів, як ти летиш між деревами знизу і вилітаєш на якийсь загальний план. Оцього мені якось не вистачає. Оце кадр класний такий паттерн, мені подобається. Оце кадр прикольний, ти відкриваєш гори. Оце непогано, класно вийшло. Як ти відкриваєш поступову долину, також непогано. І тут вийшло сонце і пожарило всі твої каміння. Бачиш, тебе все воно пережжене, якийсь кислотний ще пофарбований зелений. Якийсь кислотний наркоманський кольор. Бачиш, це такого кольору не буває в природі зовсім. Дуже багато saturation. І круто було б, якщо ти б просто взяв і летів би, зробив би симетричну цю картинку, посередині йде річка, і ти летиш дуже низько, прямо над водою, і поступово відкриваєш нам якийсь там пейзаж. А такого ти не зробив, ти якось так кривобосо зайшов в кадр, і щось якось напортачив. Ну, трішечки дивно, правда? А так насправді, в принципі, ти знімаєш вже непогано. Але не забувай ще про крупнячки, тому що в тебе щось є середній план, загальний план, а крупняків в тебе немає. Це кадр непоганий, мені подобається. А чому ти не зробив жодного кадру зверху над ребром цієї місцевості? Низько так прилетіти, було теж цікаво подивитися. І в тебе щось жжоне трошечки небо. І чомусь цей кадр ти дуже довго тягнеш, тут нема на чого дивитися, дуже скучний кадр. І так, Азамат, ставлю тобі рівень 15. Тобі треба ще попрацювати, але мені подобається, що ти вже робиш лінійні, прямі кадри без розковбасу, це теж треба вміти робити, молодець. Камера, ставлю тобі 25. Мені подобається, що ти робиш вже такі впевнені, рівні, але, ну, тишечки з небом ти нахалтурив. Тебе треба навчись користуватися зеброю та експонометром. Колір ставлю тобі 25. В принципі, непогано, але містами в тебе небо було трошечки пережарене. Утримання твого ролика я ставлю 15. Дійсно, якийсь момент після 15 секунд стало якось нудно і хотілося вже спати. І дивись, тебе початок ролику був дуже такий скучний, а потім ти якось розгулявся, коли почав показувати скали, стало набагато краще. Монтаж ставлю тобі 25. Чесно, дуже дивний початок в тебе, треба починати завжди з чогось епічного і закінчувати чимось епічним. А ти почав з якогось поїзду, ну, мені здається, що це не є якимось там дуже важливим сюжетним кадром. Загальний бал я тобі ставлю 21. Це непогано, друже. В принципі, ти вже маєш певну техніку, навчись знімати, використовуючи золотий перетин. Він тобі дуже допоможе при будуванні кадру. Так, друзі, наступна робота, яку будемо дивитися, це Адил. І так, друзі, ми на каналі Адилбек Баетова. Ого, скільки в тебе роліків, ніфіга собі, ти, я бачу, ти таке знімаєш, прям, ти, щось таке цікаве. Давай подивимося на роботу, яку ти нам скинув на прожарочку. І так, друзі, робота Сонкол Лейк, Киргизстан. Давай подивимося, що ти там знімав такого цікавого. По музиці не написав, тому будемо 5 секунд дивитися з музики, а потім я вирубаю її. Дуже дивно. Блін, я не розумію, як тут можна жити? Ну реально, ну, не кущику, нічого, де, а... Чесно, таке дивне питання. А, все, знайшов, куди виходити. Все, я бачу будки. Такі прям... прищики. Вау. Річка є, це вже добре, бо є що пити. Сон... Кел, кол, не знаю, як це там читається по-казахськи. Прикольно. Вау. Оце крутий кадр. Класно, мені подобається. Я бачу, ти використовуєш ND-фільтр, тому що тебе небо дуже таке гарне. Прикольно. Непоганий кадр, мені подобається, що небо грає. Вау, це круто. Але мені здається, що трішечки треба додати було контрасту, бо воно таке трішечки бліде. Клас. Блін, жодного дерева, я не знаю, як тут можна жити, як опалювати, я не розумію. Жодного кущика, жодного дерева, це дійсно дуже сурові. Вау, прикол. Якщо ти би нижче політав, було б ще краще, але теж непогано. О, а чому ми камеру дригаємо? О, ну, давай, тримай. Ну ти що, нам треба було паралельно їх тримати, о. І на фоні гір, давай, піднімай камеру, підіймай. На фоні гір. Ай!
Ну, не, ну, давай, давай, піднімай камеру, ну! Ну, покажи гори! Чого в тебе нерівномірно якось рухається камера? Ух ти, ще й по воді, блін, це такий кадр був би. Тобі треба було за ними летіти і показати гори, тому що, ну, ти вперся отак, о, нарешті. Оце класний кадр, я розумію, він чуть не спіткнувся. Оце я розумію, віж, бачиш, він зразу вже поставив класний кадр. До речі, друзі, це, мені здається, сама крута локація для того, щоб не розвалити свій дрон. Дійсно, тут нема за що зачепити свій дрон, нема дерев, взагалі просто кайфуй. Став рекорди швидкості для FPV дрону. Оце прикольний кадр, але тебе кінь трошечки в сторону поїхав. Постав його в центрі. Круто. О, це ще не все. Клас, небо дуже круто в тебе вийшло. Ну, я думаю, що ти по-любому використовуєш ND-фільтри. Це сніг був, да? Ну да, не жарко. Прикольний кадр. Прям такий frost environment. Це якийсь динозавр стоїть, чи хто, не може розуміти, такий відос? Якийсь динозавр... Реально, як динозавр, знаєш, такий є. Ну це, мені здається, вже лишній кадр. Але пофарбовано тебе непогано, друже. Мені подобається. Непогано пофарбовано. Але, ну, сам себе знімати, це чесно, тупо. Може бути, в принципі. Ми схожі на динозавра Трицераптор, чи як він там називається. О, ну це вже перебор. Ні, все, це вже, ну, нафіга себе знімати. Ми ж знімаємо природу і себе знімати. Це ж не якийсь там тревел-влог. Вау, які гарні хмарки відображуються. Це прям неймовірно. Бачите, летів, а я пішов сюди. О, слайдер, оце класний кадр. Дійсно, друзі, це локація для тих, хто боїться вдарити свій дрон, і тут просто літає спокійно, бо немає ні дерев, ні якийсь перешкод. Кайфу собі, не парся. Ух ти, що, а що, чому у тебе швидкість така нерівномірна? О, оце класно, це більш кращий кадр, але бач, ти гуляєш, чик-чикс. Напиши в коментарях, це люди весь час тут живуть, чи просто приїжджають потусити, де і звідси поїжджають? Але, ну, локація цікава. Блін, я уявляю, які тут вітри, друзі, тут, наприклад, тут я не знаю, тут... Коли, навірно, вітер, ти просто там... До самого полюсу крутишся від вітру, як цей перекати поле. О, конячки, поїхали. Ну, той кадр був кращий, ніж цей. Набагато кращий той був кадр. А, я зрозумів, ти дроном ганяєш, як пастир, ганяєш цих конів, щоб вони додому бігли, замість собаки. Ну, це теж нормально. І, до речі, це дикі коні чи ні? Напиши в коментарях. Ну, щось не вистачає в цьому кадрі. О, оце крутий кадр на фоні, отак. Боковий слайдер з орбітою, дуже непогано, це класно. Молодець. О, з наїздом, цікаво, що буде зараз робити. Оце, я розумію, кіношний кадр, отвічаю. Дуже гарно, мені подобається. І знову сам себе знімаєш, нафіга. Ну, я розумію, там в інстаграмчик запиліть собі такий, там, знаєш, долізумчик, але, ну, в цьому відосі він в контексті просто не, ну, ніяк не складується, зовсім. Але прикольно такий контраст. Я б з цього моменту краще би починав би цю... Ай, і дернув камеру вверх, і тю. Але робота крута. Тишечки, ти її перетягнув. Я думаю, що 3 хвилини було б більш ніж достатньо для цієї роботи. Я розумію, що ти робив такий лаунч-відос, але чому ти починаєш ролик і зараз такий чук, камеру кидаєш? Треба завжди починати з епічного якогось кадру. Я би почав твоє відео саме з цього кадру, тому що він дійсно епічний. Він задає такий настрій. І тут написав би цю місцевість, назву її. І не вставляй себе в ролику, тому що ти не головний персонаж, ти просто, ну... оператор. І це дуже дивить, ну, виглядає не дуже прикольно. І знаєш, чого не вистачає? Дуже низького ракурсу. Ти бачиш, немає кустів, тут спокійно можна літати. Дуже низький ракурс, прям майже по
землі дроном. Я бачу, що ти намагався їх догнати, але бачиш, як тільки ти почав вже нормально, ровно, рівно тримати кадр, стало все набагато краще. І чим нижче ти би летів, тим було б круче. І в плані би ще показав, це, як вони біжуть цією толпою. Це б дійсно б круто. А так мені дуже сподобалась твоя робота, всі ці відзеркалення, таке все монументальне, таке мріливе, під такий лаунж мюзик. Такі прям заліпательні відео, я б сказав би так. Було б круто, якщо ти перед ними би полетів, розвернувся і вони на камери би побігли. Це був би дійсно Голлівуд. І так, Адил, по твоїй роботі я ставлю рівень 35. Мені сподобалося, що картинка рівномірна, вона передбачувана і пофарбована дуже непогано. Мені сподобалося. Ти використовуєш по-любому ND фільтр, це дуже видно по небу. Ти вмієш ставити класно кадри, і це круто. Але не розумію, чому деякі моменти ти просто брав і дригав камерою. Все було плавно, все було круто, а потім такий раз і починаєш дригати. Я не розумію, чому. Камера ставлю 35. Мені подобається, як ти все це знімав. Але було дивно те, що коли ти гнався за стадом, твій дрон, як і в ПІВІ, весь час туди-сюди, туди-сюди дригався, не розумію, чому так. Або треба було це просто вирізати і не використовувати, тому що це все дригання є браком. От коли вони піднімалися нагору, ото був дійсно крутий голівудський кадр. Якщо ти бачиш, що ти не можеш догнати їх, просто хоча б лети прямо, лінійно. Не треба оцей FPV-шні двіжухи робити, розумів? Колір я тобі ставлю 40. Мені сподобався колір, але я помітив, що чомусь немає контрасту. Все-таки воно трішечки бліде і монотонне. Треба дати більше контрасту. І ще я помітив, що не вистачає трішечки сатурейшена. Утримання твого ролику я ставлю 35. Дуже цікаво було дивитися, тому що кожен раз ти закидував нас новими епіками. І дійсно було цікаво за цим спостерігати. Монтаж тобі ставлю 35. В принципі, ти непогано зняв свій ролик, але ти перетягнув, і навіщо ти сам себе вставляв? Ну, це трішечки не вписувалося в концепцію твого ролику. І шкода, що ти не зробив ще таких прильотів, де ці будинки стояли так в колі, да? Ти не політав на висоті, там, не знаю, 1 метра серед них. Це теж би круто виглядало. Дійсно, чому ти так не зробив? Загальний бал тобі ставлю 36, це непоганий показник, і сподіваюся, що ти ще порадиш нам своїми роботами. Сергій Ботвіна написав: "Тримайся, ми з тобою". Дякую тобі, Сергій Ботвіна. Ми тримаємося, тому що ми у себе дома, і до нас прийшли без дозволу і починають диктувати своє право, тому ми виженемо ворога, і він отримує по заслугам. Тому все буде Україна. І так, друзі, наступну роботу, кому дивитися, це Олександр Петров. Привіт, хочу послухати твою критику. Музика без авторських прав, DJI Mini 2. Добре, давай подивимось. І так, друзі, ми на каналі Олександра Петрова. Де тебе тільки натягало? Тиха бухта, Крим. І так, ветряки і рапси. Далекий куточок Криму. Ну, кому далекий, кому близький. Скоро буде. Навіщо ти показуєш цей срач збоку, не розумію. Якесь воно дуже таке бліде. Шкода, що вони не рухаються. Рапс тебе, він же ж жовтий, а в тебе вийшов якийсь коричневий. Ти вибрав не найкращий період для зйомки. Хоча ось я бачу прикольний бок. Ох, ти що тут натворив. Бачите, такі п'ятна, ну не дуже сильно круто виглядає. О, таймлапс більш-менш норм. Але я бачу тебе, о, сонечко вийшло. Тебе трясеться картинка. Красиве небо. О, бачиш, як тільки з'явилося сонечко і все стало на свої місця. Непоганий кадр. У тебе музика така підтехно, вона дуже дивно виглядає. Оце непоганий кадр, прикольна така фактура. А прикольно було б, якщо ти пролетів зверху них, де вони так свої лопасті розтягнули. Оце крутий кадр. Непогано. А що за цяточка така в жовта? Ну, знаєш, ти наклав один кадр на другий кадр майже того ж самого закату і виглядає воно дуже дивно. Не про що кадр. Мені здається, треба тобі це було робити вище, камеру підняти вверх,
і зняти силуети цих вітряків, бо сильно багато темного знизу, воно з'їдає інформацію. Локація прикольна, але тут треба вміти ще знімати на ній. Ну дивись, ну це повний срач, дивись, бомжарня, ну це нормально. Оце прикольно був ракурс, якщо ти би летів, наприклад, не слайдером, а не, ну так, через них туди. Було б набагато краще. Бачиш, коли немає сонця, виглядає воно якось так унивленько, трошечки так. Але от бачиш, які прикольні силуети, треба було летіти було туди. І знімати їх силуетів таким чином. Дрон низько, камеру вверх і чисто силуети цих вітряків. Було б набагато краще. Бачиш, які вони все розмазані, як будто це якась акварель. Ну, дійсно, дуже дивно виглядає. Таймлапс може бути таймлапс. Я думаю, що максимум одна хвилина. І бачиш, як круто виглядає, коли вийшло сонечко. 10 крутих епічних шотів було б достатньо для цього ролику. Бачиш, знизу дуже мало інформації. Половину кадру — це тьма. Силует землі робити тупо. Ми ж робимо акцент на вітряках, тому треба було більше їх давати в кадр. Ти показав чомусь землю. Це не гарно, тому що це якісь, ну такі. Я розумію, що воно було монотонне, якщо воно було так в вигляді паттерну, а так бачиш якісь там, ну, п'ятна, воно ну, дуже погано виглядає. І бачиш, ти срач показуєш. Це не дуже круто. Чому в тобі половина кадру просто земля чорна, яка зовсім не має ніякої інформації? Це дуже дивно виглядає. Тобі потрібно було працювати в сторону силуетів та неба в даній локації. І так, друзі, наступну роботу ми будемо дивитися Дмитра. Привіт, батя дрончиків. Ти не сказав, що я батя дрончиків. Мене звати Дмитро. Хочу, щоб ти прожарив моє відео. Дико цікаво. Музика з Epidemic Sound знято на Mavic Mini 2. Літав раз 10, но знімати почав після 2 прожарок з твого каналу. Ну, так всі роблять. Прошу оцінити максимально строго. Ну, сам нарвався. Дякую за те, що ти робиш. Твій канал золото. І так, друзі, ми на каналі Meta Aesthetic. Ти знімаєш всякі влоги, всяку двіжуху. Tarragona Low Aerial Viewport Aventura. Окей, давай подивимося, що це за роботку ти нам прислав, що у нас по музиці. Поїхали. Tarragona Beach Salow. Дуже дивне рішення зробити титри такі самі. А що якість така погана? Мінік? Ну, 50 на 50. Оце класний кадр. Ось з нього я би навіть і починав би. Ой, пережарив ти лодочку по-білому. Локація прикольна. Ну... Як тобі сказати? Не завжди це... круто. Оце прикольний кадр, така симетрія, подобається, непогано. Пережареного нічого немає, провалів немає. Ну, красава. А чому ніхто не купається? О, слайдер. Ну, це не класний, класний слайдер. І закриваєш будинком. Ну, непогано. 50 на 50. Небо, земля. І закриваєш будинком. Але, я сподіваюся, не будеш півролику закривати обшарпаним будинком. Може бути. Бачите, трошечки підригується камера. Оце класний кадр, такий Vice City, Miami Beach, San Andreas. Оце прикольний кадр. Мені подобається, непогано. Не показуй кришу, якщо там немає назаді нічого такого цікавого. Ну, фігня. Ну, таке собі. Розумію, там був закат якийсь там, або дуже такий гарний, такий мегаполіс. Оце прикольний кадр, такий заявочний, непогано. Що це там Феррарі? Там якісь там американські гірки я бачу. Щось воно все в одному проєкті все знято. Все время весь час я бачу цю Феррарі. Якщо чесно, початок, ну, трішечки дивний. Зовсім такий якийсь стрьомний, чесно. А ось як в плані зняв лодочку, більш-менш норм. Пережарив картинку, але краще було б, якщо ти би поступово летів би над водою, піднімав камеру вверх і вийшов би на місто, отак було б краще, ніж ти просто якось композиційно зробив якийсь дисбаланс, що в праву сторону вся картинка забирає. Оцей кадр непоганий, мені подобається. В даному випадку ти перевернув зарано і не саме такий цікавий фрагмент. Дивись, ти зайшов за дом, але ти довго його тягнув, треба було коротше зробити, все, відрізати, бо бачиш, який він там обшарпаний, це не дуже круто. Прикольно такий, Майами більше, цей кадр мені сподобався, дійсно прикольно. Цей кадр теж непоганий. Але чомусь маловато ти зняв локації, вийшло так, що ти зняв будинок,
Мабуть, ти запускав його з тераси, запустив, познімав і все. Не вистачає ще більше якихось кадрів. О, наприклад, там є американські гірки, їх би познімати, знаєш, більше локацій, тому що, ну, ми побачили тільки пляж, будинок, все. Більше нічого ти не показав, це мало, треба ще більше показувати, нам мало. Бачите, тебе пережарені будинки, прямо аж білі-білі, такого не може бути, використовуй зебру. Але ти рівно знімаєш, і це круто, немає тебе ж такого розколбасу, все такі дві прожарки не просто так, типу, подивився. Парусі, там, на лижах водних, там, на вейборді, щоб якийсь двіж ще познімати, тому що, ну, це ж пляж. І прикольно було б, що ти низько, ось є перехід знизу, да, де зебра йде. Якось через неї йти низько, і раз через пальмочки чих вийти на пляж, там, де люди купаються. І я помітив, що в тебе якось все дуже далеко. В тебе є пара крупнячків, але далі тебе все дуже далеко, далеко, далеко. Давай домовимось, що ти послухаєш мої рекомендації і зробиш ще одну роботу, більш таку розширену, тому що, ну, тут дійсно мало ти показав локацій, і нам стало якийсь момент дуже сумно, тому що ми почали бачити одне й те саме. Але так, загалом, непогано, молодець. І хотілося б, щоб ти більше показав двіжухи цього міста, тому що, ну, якісь тебе вийшло так, що на пляжі всього 10 людей, і якось таке мертве місто вийшло. Треба більше якусь було двіжуху назнімати. А так, загалом, непогано, дякую. І так, друзі, наступна робота, яку ми будемо дивитися, це DJ Cole. Привіт, ось моє відео на прожарку, музика з Epidemic Sound. Знімаю біля місяця на Mavic Air 2. Дякую тобі за корисні відео. Добре, давай подивимося, що ти нам прислав на прожарочку. Так, друзі, ми зараз на каналі DJ Cole, Велотур, Норвегія, USA, Балі, Mortal Kombat. Я бачу, ти вже в житті побачив багато чого. Рютосінпунтя. Ліцензія Creative Commons Attribution. Дивися, якщо ти помилився, то ми будемо тобі дивитися відео без звуку. Після того, як мене забанить YouTube. А про що це відео? Що таке рус... там щось там? Ух ти, прикольно. Що це таке? Цікаво. Але кадр непоганий. Ого, тебе якось змінилася картинка, була така... Темна зараз така стала дуже яскрава. Але цікаве рішення. А що це таке? Напиши в коментарях, що це таке? Тільки що піднімався вверх, тепер опускайся вниз. Не можна робити такі крос-підйоми. Вверх або вниз. Треба між ними ставити якийсь проміжний кадр для того, щоб не било по очам. Опа, а чому стояли тільки що? І знову ми опускаємо ще раз, вже другий чи третій раз опускаємо. Дивна якась така будівля. Знову зупинилося, а тепер назад. Тобто що виходить? Ти вперед, піднявся, опустився і назад. Ну, трішечки тупо, правда? А п'ячок? Ну, саме цікаве, що по кольору, ну, більш-менш норм, але... Дуже дивний ракурс, чесно, ніякий. Не про що зовсім. Якщо ти просто в центрі поставив і зняв, було б краще. Так, друже, в тебе пережонка почалася. Хайлайтс тебе вже пережони трошечки, треба було притушити. Ти юзаєш зебру, тому що, ну, якось тебе пережонка пішла. Щось таке в тебе м'ясо було в минулому кадрі таке. По кольорам яскравості. Дуже яскрава якась картинка в тебе. А тут багато синього чомусь в тебе. О, наш пілот. Не дуже цікавий кадр. І зупинився. Нічого цікавого не бачу зовсім. Ну, поле і що. Ну, в кожного дворі таке саме поле. Я вважаю, що це недоречний кадр. Природка, можливо. Оце нормальний кадр. Минулий був такий собі, не дуже. Грязний кадр, і тебе бачиш, вже пережонка пішла. Тобто, ну, хайлайт з тебе вже поїхав. Ну, в принципі, може бути кадр... Чого? Я розумію, що тебе така локація, що особливо там не розгуляєшся, але, ну, можна було якось там щось таке цікаве пошукати. Раз, і зупинив камеру. Ну, Active Track, ти вмієш користуватися, ну таке собі. Ну, навіщо ти повертаєшся навколо якогось там, якоїсь соплі? Ну, скажи мені, в чому прикол?
А, це вода. Ну, таке собі, чесно, не дуже цікаво. І раз, і плюнув камерою до гори. The end. Друже, ну, тисячки дивна робота, але хочу сказати, що плавність і чіткість кадрів більш-менш норм, але дивись. Ну, я розумію, що локація така трішечки скучна, особливо там не розгуляєшся, ну, зроби там одну хвилину, такий чисто для інсти собі якийсь ролик, але, ну, трішечки дивно виглядає. Дивись. Ну, я не так і не зрозумів, це реклама якогось там ландшафту, якоїсь місцевості, ось та церква, яку ти показував після тої червоної. Ну, я розумію, що, може, можливість там немає такі знімати круті кадри, бо локація скучна, але, ну, дивись, це кадр більш-менш норм, ок. Але вона ж червона, а в тебе вийшла по цитокорекції якась коричнева. Хоча б вона не така. От дивись, перший кадр потім раз, і така вже не коричнева, а стала більш червона. І дуже багато saturation ти додав, тому що я бачу такі не справжні кольори. Бач, тебе небо пережоне. А ти використовуєш ND-фільтр, скажи? Було вверх, вниз, ну, трішечки дивно. Але, ну, може бути, але бачите, бо трішечки вони поїхали в сторону. І зупинився. Ну, в чому прикол? І знову ти опускаєшся. Ну, в чому прикол? Там я бачу вже фотосейшн. І зупинився, і назад. Та досить, ну, зроби два кадри. А чому ти жодного кадру не зробив з тієї сторони цієї будівлі? От скажи мені, чого? Це непогано, якщо ти поставив його в центрі, а не зліва. І бачите, бо зверху вже просто якийсь вінігрет, тупо просто якийсь салат вийшов з кольорів. Це не може такого бути. Оце непоганий кадр, в принципі. Непогано зняв. Але ж таки, бачите, бо хайлайт трішечки задраний до гори. Ну цей кадр зовсім дивний. Дивись, тебе багато синього, якісь п'ятна. Якось воно трішечки дивний. Запам'ятай, якщо автор знімає сам себе на відео, ну він не є основним персонажем сюжету цього ролику, це брак. Запам'ятається. Також і тіні від дрону також є браком. От скажи, що тут такого гарного ти побачив в цій локації? От скажи мені, я зовсім не бачу. І тут скажи мені, що тут гарного? Ти вийшов на поле, ну красава. Я розумію, там хтось бігав, там був футбол, але бачу, воно якесь таке задріпане, пошарпане, ну, не дуже гарне для того, щоб чисто його без нікого знімати. Ну от скажи мені, в чому прикол? Кожний кадр повинен бути художньо поставлений. Розумієш? Повинно, щоб очі чіплялися до чогось прекрасного, а в тебе, ну, якийсь обшарпаний... От бачиш, природу показує, вже інше. До того навчився общаки знімати. Дивись, просто брати тупо і знімати все підряд, якісь там об'єкти, це непросто. І насправді треба шукати та... робити полювання на круті кадри. Це необхідно сидіти цілий день, дивитися на локацію і намагатися знайти найкращі ракурси. Це і є професіоналізм. В даному випадку ти просто підняв дрон. О, ця фігня прикольна, давай її познімай. О, це прикольно, давай її познімай. Все таке звичайне. Я розумію, що ти може тільки вчишся, але, ну, ти кидаєш камеру чомусь, стоїш на місці, а потім раз піднімаєш. Весь час треба розуміти, для чого ти показав це відео. В тебе робота вийшла по стилю, що бачу, те і знімаю. Я тобі рекомендую слідкувати за тим, як інші роботи я прожарюю, і як вони, інші автори, також знімають свої роботи, і намагаюся зловити суть зйомки, і що за кожний кадр треба боротися. Та шукати його. І сходу зняти крутий кадр новичку не вийде. Треба дуже мати хороший кейс по постановці кадру. Розумієш? І згодом прийде тобі відчуття прекрасного. Я сподіваюся, що ти навчишся шукати прекрасний кадр і не будеш як зі шлангу поливати на дрон все підряд. Тому чекаю наступні твої відео. І так, друзі, наступну роботу, яку ми будемо дивитися, це Тимур. Хочу підтримати єдиного і неповторного вчителя крутих польотів на дроні. Прошу прожарити мою роботу. Знаю, що ти знайдеш там безліч місць для мого зростання. Вибач мене за повторюваність одних і тих же видів. Але якщо ти сам розумієш, що ти повторюєш одні ті ж самі види, то чому ти цього не виправляєш? Оце для мене питання для тебе. І так, друзі, ми на каналі «По Криму з Тимуром». Ми вже бачили не раз його роботи. У нього дуже цікаві роботи, пам'ятаєте, гори нам скидував, ніколи не забуду. І так, друзі, робота автора Кай Гадор. Друже, сподіваюся, що скоро ми з тобою побачимося.
в нашому Криму. Що у нас по авторським правам? YouTube Audio Library. Окей, будемо дивитися зі звуком твою роботу. Східний Крим, Орджонікідзе, Кайгадор. Я був останній раз в Криму 15 років назад. І сподіваюся, що скоро знову ж. В якому плані? Дивись, нема до чого очам прив'язатися, бачиш, ну, куди дивитися, не знаю, все однакове. Раз ти вийшов і куди, на інші гори. Якось скучненько, скучненько. О, хтось випасає собаку. Випасає собаку. А чого тебе горизонт завалене, скажи мені, будь ласка, в чому прикол? Твій дрончик вже попадав, як я розумію? О, це Карадах, як тебе, я знаю це місце. Це моє найулюбленіше місце, де я проводив своє дитинство. Це Карадах. Сподіваюся, що скоро там ще раз буду. Щось в цьому було, але йшла одна лінія, потім раз і завернув. Щось в ньому є. От бачиш, коли ти на піраміду летиш прямо, воно краще, ніж коли ти робиш слайдер. Слайдер, вони не дуже виглядають. І, до речі, ніколи не був в Орджонікідзе цьому. Я його проїжджав, але ніколи не був. Отут у тебе рівний горизонт. Вау, це прикольна штука. Але треба було її якось в плані нормально показати, не просто так криво-косо. Оце класний кадр. Це вже захід сонця. Трішечки треба було Blacks підтягнути. Оце класний кадр, мені подобається, непогано. Вау, це цікавий кадр, дійсно. Ти що якось так з ластівками там розгулявся, але кінцівка щось таке собі. Дивись, а чому тебе опис на український, а напис знизу на російський? Скажи мені, в чому прикол, так і не зрозумів. Ну добре. І шрифт це такий, знаєш, Times New Roman. Зроби якийсь більш сучасний, без цих застічок. Написав би достатньо було Кайгадор, Орджонікідзе і все. Це зрозуміло було б. І скажи мені, чому в тебе весь час горизонт ось такий? В чому прикол? Але по кольорам, що саме цікаве, в тебе норм. Тобто ти виправився по колористиці, це дуже добре. Початок твого ролика мені сподобався, непогано вийшло. Але я бачу, тут така заброшка, прям таке все замучене, капець. Але прикольно, що тим, хто живе в цьому містечку, не дує вітер. Це дуже круто. Слухай, тут прикольне місце, походу. Це кадр лишній, тобі казав про це. Оце класно, прям дуже подобається, таке все прям гладеньке. Тут ти прям попав в точку, прям в ціль.
Оце, ну дивись, ти такий, опа, вилітаєш, тебе раз, я бачу, що тебе горизонт завалений, і тебе навіть не по золотому перетину композиція побудована. Бачиш, тебе там берег взагалі уїхав вліво. Ну це якось тупо виглядає, ну сам подивись. Оце прям дійсно епік, мені дуже подобається, це ти красава, звісно. От такий ракурс був більше, ніж достатньо, але бачиш, сильно провалені Black, це треба трішечки було їх підтягнути, було б краще набагато. Бачиш, сонце, бац, немає сонця, а потім зараз наступний кадр і з'являється сонечко. А, знову горизонт. Тобто чи так, я не знаю, щось тебе підліз, мабуть, вже піддихає. І почалося сонечко. Ну, це дуже сильно б'є по очам. Це не дуже добре. Дивись, 3.49 я би зробив на 2 хвилини, прибрав у цей розковбас і... Просто ти повинен зрозуміти, що кожен твій кадр повинен мати якийсь об'єкт, на який буде глядач весь час дивитися. А в тебе просто гора. І куди дивитися? Ну, якось не цікаво, коли перед тобою стоїть стіна. І ти так вперся головою в стінку, і тобі якось воно скучно, правда? А круто, коли там якісь фактури, гра, якихось тіней, там щось відбувається, екшен, воно більш буде цікавіше, ніж просто от дивись, ну от стіна, що, от куди мені дивитися? Ну, мені не знаю куди, я можу туди дивитися, ну, переді мною стоїть стіна. Ну, мені якось воно так сумно. Раз, вийшов, але, ну, з цього моменту тільки круто. Але саме цікаво, чому ти не зняв, коли було сонечко, хоча б один кадр міста, хоча б в плані. Піднявся на 500-очку і зняв в плані би місто. Було б дуже прикольно, чесно. І знаєш, що я помітив? Що в тебе немає жодного кадру із води. Тобто, опускаєшся на рівень води і летиш прямо на берег, де силуети цих гір. Було б круто. Якщо це був би ще захід сонця, ти показав би силуети. Ой, та ти що, це був дійсно би Голлівуд, а ти якось щось... На халтури. О, карадах, мій любий. Оце кадр класний, але щось не вистачає трішечки saturation. Ну знаєш, прогрес я бачу в тебе. Є прогрес, в тебе вже по кольорам більш-менш норм. І саме цікаве те, що ти дійсно прислуховуєшся до того, що тобі кажуть. І так, Тимур, по твоїй роботі ставлю рівень 25. Красавчик, вже ти виправляєш свої помилки, які ми обговорювали з тобою раніше, і це дуже добре. Але ти бачиш, що в тебе горизонт завалений, чому ти його не виправляєш на пості? Це для мене дуже дивно. Камера, ставлю тобі 35. Мені подобається, що в тебе більш-менш нормально настроєна камера, але ти чомусь намагаєшся знімати, коли дуже темно, і не витягуєш на пості блекси, коли, наприклад, лодки плавали. Це дивно. Колір. Ставлю тобі 35. Мені сподобалося, як ти його пофарбував. Більш-менш непогано. Але в якийсь момент мені не вистачало saturation у твоєму ролику. Воно все-таки бліде. Утримання. Ставлю 30. Хотілося дивитися ще, але в якийсь момент, десь після першої хвилини, стало вже трошечки скучно. Монтаж. Ставлю тобі 30. Тільки не кажи, що ти не поставив собі решітку налаштуваннях дрону на камеру. Щоб видно було золотий перетин і як в тебе горизонт завалений чи ні. Загальний бал ти отримуєш 31. Дуже дякую тобі за твою роботу і сподіваюся, що ти ще нас порадиш своїми роботами з Криму. І сподіваюся, що ми скоро побачимось. Так, друзі, наступну роботу, яку ми будемо дивитися, це Володимир. Володимир Баженов. Знято на Mavic Mini 1. Це саме перший політ і перше відео, яке я зняв. Вчасно твоїх відео. Зараз подивимось на твою першу роботу на Mavic Mini. Так, друзі, ми на каналі Володимира Баженова, і я бачу тебе таки одна робота. Давай подивимося, що ти там нам прислав на прожарочку. І так, у нас по музиці YouTube Audio бібліотека, то ми будемо дивитися з саунд-дизайном. Ух ти, вау! Мені вже цікаво подивитися. Зеленець. Ну, це прям дійсно епік. Таке ще треба знайти, чесно. Щоб так все співпало, і я бачу, там хтось в машині знімає, а ні, я думав, то ти там сидиш. Клас, але я бачу, що вона вже занедбана, тому що немає... Опа! Що це так? Швидкість тебе змінюється. Ей, це вже косяк. А чому ти не розділив різними кадрами, ти вирішив однією ковбаскою знімати? Але, друзі, це перше відео на Mavic Mini і... В який епічний період? Але як гарно, як я потрапив в якусь казку. Дійсно, це просто круто.
О, а що в тебе тут синє таке? Ядове синє, і в тебе по хайлайтсам просто, я не знаю. Значить, ти вибіжав з пещери, і все перед тобою якось дуже сильно яскраве. Дивись, було вверх, потім вниз, це недобре. Але, бляха, як круто. Тебе бачиш, не пережарене, пережарене. Я розумію, ти не використовуєш ND-фільтри. Навіть на Mavic Mini треба ND-фільтри купувати. Але, ну, блін, тебе така можливість була просто нереальна. Може бути. Може бути. Тільки довго. Дивись, показувати весь час в плані будівлю, особливо її дах, це дуже скучний процес, чесно. От з цього моменту можна було просто покрутитися, зробити орбіт. І піднімай камеру зараз, піднімай вверх, ну, піднімай. А ти чогось вирішив прям вийти повністю з кадру цю церкву і... Далі що? Показав на мусорку. Тупо. Але перший заявочний кадр – це просто прям, як казав мій знайомий, отвал башки. Це прям реально круто. І знаєш, що не вистачає? Щоб ти крізь дерева, які засніжені, йшов по кромкам і прямо на цю церкву. І чомусь жодного тебе кадру немає, як ти дуже низько опускаєш майже на висоті очей людини і піднімаєш камеру вверх і показуєш цю церкву на фоні неба та оцих дерев. Це було просто Голівуд. І чомусь ти не показав цю церкву подалі, тобто не впритик, а далі, ніж ти оце знімаєш. Було б набагато краще. Бачите, летів, раз, зупинився і думаєш, та нафіг виключати. Рек, почав далі. Тобі дуже сильно повезло з погодою, дійсно. Бачиш, тебе дуже пережжена картинка. Дуже. Дивись, піднімав вверх, а потім вниз, не можна крутити. Але це крутий був би кадр, якщо ти знімав би подалі назад і не пережарював небо, це був просто максимально епічний кадр, просто максимум епік. Але ти пережарив його. Трішечки витримку зробити коротше. Володимир, давайте домовимося так. Ви знімете ще одну роботу і будь ласка, використовуйте ND-фільтри, тому що у вас пережарена картинка. І дуже круто, що ви вже робите плавні, спокійні, рівномірні свої рухи камерою, але ну, треба ще більше планів, і я жодного плану не побачив общака, тобто такого загального плану. А так, в принципі, непогано. Молодець, чекаю наступні твої відео. Так, друзі, наступну роботу подивимося нашого улюбленого автора CinemaDron Євгенія Кожина, який знімає просто фільми, а не відео. І давайте подивимося на останню його роботу. Руськоярський експрес знятий на DJI Inspire 2 Karelia Retro Poise 4K. Використовується Inspire 2 Mavic 2 Pro Autel Evo 2 Pro 6K. Монтаж та цветокорекція DaVinci Resolve 18. Музика була написана в студії OneFive з використанням бібліотек для Native Instrument Contact 6. Друзі, це автор сам пише музику та створює такі кіношні відео. Це дуже цікаво подивитися те, що в нього вийшло. О, чесно, це реально в якийсь фільм Гаррі Поттер. А ти що, дрон поклав чи камеру? Я думаю, що ти поклав на рельси дрона. Це просто максимальний епік. Ну, це автор, який вже показав, що яку роботу він робив, вона завжди буде просто максимально епічна. Вау! Який перехід крутий. CinemaDron, Євгеній Кожин. Клас. Оце прям кіношно, і ця корекція дуже крута. Вау! Прям дуже круто. Напиши в коментарях, ти клав дійсно на рельси дрон чи камеру клав? Прям кайф. Не розумію, що ти все відео будеш просто знімати, як він їде, як розумію. Але, ну...
кайфово дивитися. Вау, боковий слайдер. Прям кайф. Цікаво, скільки він використовує пального у вигляді... Ух ти... Дійсно, як фільм. Скажи, а як ти домовився, щоб їх познімати? Цікаво дуже. Це то корекція просто... Прям кайф. Cinemadrone, Евгеній Кошин, subscribe. Music, Евгеній Кошин. Прикольний такий кадр. І саме цікаве, що цих 2 хвилини було більш ніж достатньо, щоб побачити і повірити в таку казку. Мені дуже подобається і круто. І скажи, як ти його весь час доганяв? Тому що я розумію, що ти весь час переміщувався. Я не думаю, що ти зразу з поїзда запускав Inspire і знімав його. Думаю, ти весь час перед ним якось намагався знімати. І насправді це дуже складно зробити, друзі. Весь час бути попереду поїзду, щоб його зняти. От тут тебе як маленький косячок. Бачиш, такий рівний кадр, потім раз і поїхав. Зрозумів, що трошечки композиції поїхали, я бачу. Ну, це я так підбираюсь, але... Ця корекція мені просто вау, красава, як завжди порадував свою роботу. Фух, друзі, сподіваюся, вам сподобалася ця прожарка. Дійсно були класні роботи і думаю, що все тільки починається, все ще буде попереду і буде дуже багато ще крутих робіт. І сподіваюся, що скоро настане мир і ми зможемо, як і раніше, створювати круті, неймовірні роботи. І по-новому показувати наші любі та рідні місця. І для цікавості хочу сказати, що ця прожарка записувалася 2 тижні, тому що не було світла та інтернету. Було світло, але якщо немає інтернету, то прожарку створювати не можна. Тому вибачте, якщо було дуже довго, але я сподіваюся, що робота піде швидше. І сподіваюся, що завтра ми почуємо слова, що нарешті війна закінчена. І почнемо святкувати наше нове життя. Бережіть себе, своїх рідних, і все буде Україна. До нових зустрічей. Ну що, друзі, ось таким чином проходить монтаж прожарки. Бачимо, що зробив собі таку автономну маленьку електростанцію, за допомогою якої я можу монтувати далі прожарку. Тому, друзі, прожарка вийде 100%. І пофіг, що у нас тут шахіди літають всякі підараси. Тому все буде Україна, друзі.